Нормально, вось рихтуюся до нової праці. О, Так, я ти- побач з тобою. А, супер. О, так а ти працю знайшов. То я тебе Не вітаю. знайшов, не знайшов. Рихтуюся до інтерв'ю, зараз навчаюся. А, За допомогою штучного інтелекту. Ось він мені розповідає всю теорію. а. Я Ну, ось кльово, читаю, кльово. читаю, То рихтуюся. ти- А то тобі я просто ожидаю этого поспіху. на одно собеседование сходив. Ага. Мені сказали, бачно, що у тебе досвіду шмат. А ось теорія, що нечто дренно все. А, Іди-ка ти подвучися, кажуть. Ніфіга Я так- собі. А Я кольки таким тебе годов надовжив. вже досвіду? О, 13 буде, ну 12 О, нормально. Ой, тут ближе є місія, на що ми так далеко. А где? А, вот это, да? А, она стояла. Я летел просто на то, что стоял. Я ну, нічого не ставив сам. У мяне выдатна. Праз 3 дні буде 1 жніўня. Так, лето просрали. А 8 Лето. лето пройшло. Ось лето пройшло. А я так подумаю, да, гэта, здаецца, 30-е лето ў маім жыцці. 30-е, тобто усяго 30, ну, гэта капец як мало. 30 Ну, раз да. у жыцці ў мяне было лето. Уяўляеце? Гэта капец як мало. Мы летим каля гэтай дамбы, пагляди. Памятаеш її? Ага, да. Вось там вось мы лазали. Было такое. Я капец расстроіўся, калі падумаў о тым, що 30 толькі летаў. Блин, не ведаю, як сказать, 30 лет. Бля, 30 лет. Типу, 30 лет О, прожив, да? почекай. Ось, справа КПП. Захопіть. Где? А, Ось, ти червоне? його бачиш. Ну. Ось на Так, дорогі а одразу. А я Куди на ти, дорогі куди його ти? не Ззаді, бачу. Ззаду. Вон яно. Вось гэта? Вон, бачиш? Чекпоінт. 100 метрів. Почекай. А, вось, тьфу ти. Так, давай прям з повітря його захопим, не? Так я ж не можу стріляти. Давай, захопляй. Я пойду погляжу, що там звонку. Давай я тобі трошки это. Опана. Я не викликаю. Блін, а як тут іще стріляти ракетами? Ти бомби тільки скидати можеш. А як? Я не пам'ятаю. На R3, мабуть. Heads up, Danny. Soldados are descending on your position. Ні, що-то нічого не скидається. Просто, напевно, у мене гэтый кулемет. Зараз підтримка приїде. Бо ми не поспіли знищити гэтую самую сигналізацію. Там, напевно, вороги зверху, да? Я не ведаю, де вони. Бляха! Ох ты же, у меня Мовчи тут вы по воздушная бойка поветренная. Мовчиви по мені жахнули. Срань перегрелася. Блін, як яна хутка перегрівається. Тут твоїх штанцов, до речі, не хапає. Штанці файні, так. Блін, я не можу носа задрать, каб по їм попасть, бо він занадто високо. Ох, це А, було та його і пригоже. не треба було знищати. Прости Пока- ходи буде пока- пофіг, пока бо ти я в знищу. 28 годі скончу коледж. А, ні, ну не пофіг, все одно, лето якби такі. За все життя застається вейбовим періодом. Тому пофіг не будем. Лето буде по-разному відчуватися просто, по-іншому. Да, просто по-іншому, але якби wszystko єдно, я чекаю на лето щогод. Бля, чому? Ти що гониш? Курва, мене мой же гэты роздавив. Можеш допомогти, коль ласочка? В смысле, ти під гелікоптер потрапив? Ну, як, типу, ён просто забаговал і не сел до конца, а я думав, що сел. І потім, коли я виліз і підійшов його чинити, він сел на мене. Зрозумів. Угу. Так, ключі, коли що знайшов.
Тому лета я чакаю штогод. Для мяне гэта ўсё адно такі перыяд адпачынку, калі доўгі светавы дзень, Ну да, вось калі мне тебе... летом больш за ўсё падабаецца менавіта, што доўгі светавы дзень і цяпло. Да, ёсць бажанне выходзіць як бы на вуліцу. Тыпу, бо Адзіны мінус, зімой і блядь, восенню Нос згарае пастаянна. СПФ. Не дапамагае, я з СПФ быў ўсё адно, блядь. Блін, Мне вельмі, ну, вельмі гэта самая адчувальная скура, так. Я як бы таксама лёгка згараю на сонца, але тыпу з Блядь, СПФом, я калі быў- такі я быў добры, узрываў адмыслова гэты- для твара, 50-ка, так яно добра мне вантажнік, дапамагае. але шкада верталёта нашага. Ой, хтосьці паляцеў на ім. Направляем, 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 направляем. Хутка, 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 хутка. Челик, вылезай. Ох ты ж, блядь. Где ты? Я ў верталёце. Не, тут гэты быў. А вертолет не ёбнули на мне? Не, я яго паспеў. Добра. Я залажу тады. Я, да рэчы, зараз пачаў... Як бы, я ж не скончу гэта DLC-шку ў Ведьмака. Кроў Ой, і віно. блядь. Там падаецца гэта самае. Хвостом зачапіў. Ну так, але зараз твае штанцы гэта ўсё зробяць. Штанцы цудоўныя, да. Дык А вось, вось карацей, Shock я ж не and скончыў Close. кроў і віно. І вось зараз вырашыў пагуляць. Учора сидзеў, трошачкі гуляў. Тут няма Дайшоў да бамбалюка. вампіра. А? Няма бамбалюка, кажу. Ну, да, ты, напэўна, з гэтага нельга скідаць. Так, а куды мы? А, за скрынкай? Ты трошачкі тэрарыст, я зразумеў. Блин, а мне нельга назад перасесці, каб са зброяй быць? Ладно, Тут так не тады... працуе. Вот так. Так, а можешь я сяду? Сел? Сел. Давай. Ты мог бы Чё? ехать гроши собрать. Та Ось там ладно, що там скринічка. тих грошей? Ось у гэтым хаце. Небагато, напевно. Ну так. Я просто лечу, бачу конвой. Ну треба, значить, його зупинити. А DLC Відьмака нове виходить у жнівні чи у вересні, не сказали? Чи щось ціблите? Чи воно агулом у наступному А, годі? це якое приходить сюжетну лінію до нової частини. Ну. Так, ну, яно ж хутка повинно вийти. Ці я придумляю зараз. Бінько? Бічо. Напишіть в О, ми чат, тут хто так пам'ятає, коли яно виходить. Там Тут некая какого-то пісень носа. чогось, я не пам'ятаю, що-то сонг. Так, тут, де тут місію брати? З іншого. Бічо went Сторони. after... I'll check out Бінчо place first. Треба ніщо знайти, Так. хто таке. Я знайшов, некий ліст. Так, в этом поєбаним краю нам треба триматися разом. Що хочеш иметь зброю? Янчик пішов, що у 2027 вийде. У 2027, бачиш, значить, я переплутав. Так, коротше, някую зброю для нас зробили, щоб ми отримали, якби, славу. Wszystkie żeglugi FD, ważny element, jego rys znajdziesz w budynku, короче, в будинку аукції і родео для сканов. Короче, сейчас куда-то надо ехать за зброєю некой. Якби. Ой. Він ж так, мне знову починають. Чекайте. Дайте читерські окуляри одягну. Так, мать, кого ти відцілюєш тут? Є ще одну нотатку треба шукати. Ага, бо гэта некія Відео. падказки, да? Одна з двох, бачиш? Окей, Максима вона так само у будинку, ні? А, ось. Просто я... Окей. Іди читай. Ага. Заряд штица. Другая частка.
Короче, какая-то Бэмби подкрада Вивиро с фабрики. Я не ведаю нават, что гэта. Честь мы наносим своего человека. Короче, там на фабрике будет свой человек, и нам треба почекать на его и... Мгм. Короче, там Добре. на нас кто-то чекать будет. Гляди, Коли вельми есть коротко. мяч, Бо я есть не все мяч. зрозумів. Ну? Есть мяч, есть кольцо. Ага, Это мяч не футбольний. зв'язано. Я не просто Лібертат. Чекай, а коли мяч стрельнуть? А, все. Добре, що хоч розлітається, на гэтым дякую. 700 метров. А як же Відьмар 4? Так Відьмар 4 ж ён выйдзе пасля на DLC. Спачатку будзе DLC, якое аб'ядноўвае третью і чацвёртую часткі. А пасля будзе уже чацвёрты Ведьмак. Бо я так разумею, яны альбо сапраўды хочуць зрабіць больш мягкі ўваход. Пераход. Так. Больш мягкі пераход паміж часткамі. Альбо зрабіць проста больш грошай. Але ў любым Больше выпадку, капусточки. як бы CD Projekt гаўна не робяць, таму ну, калі будзе дадатковая некая частка DLC-шка, то чаму не? Я бы пабегаў. Ну, типу, гэта адна з тых студый, ад якой я набуду нават не думаючы, тым больш па сусвету Ведьмака. Чаму не? Гляди, там коровки пасутся. Тым больш, што тыя DLC, што былі для Ведьмака 3, яны былі ахуенныя. Ну, типу, адны з лепшых агулам DLC для гульняў, якія выпускаліся, на мою думку. Дзе коровкі? Бегают Не, там. гэта быкі некія. Ой, Ой-ой-ой, яны які. атакуюць. Яны атакуюць, блядь! Иди, чушь, скотина. Клипайте, хлопцы. Ну, это смешно было, да. А что нам треба тут шукать? Я не ведаю. Ты сбиваешь коров? Так яны мяне атакуюць, каб яны мяне не атакавалі. Яны першыя О, пачалі. гляди. 400 ставка на капитана, Так гляди, які яны- 400 на Бэмби. Вялікія. А пачакай, можа іх не трэба было... 400 Ого, діусков. блядь! Ого, это не корога, это бык. 250. Михась, Нічого не отбудется. Але бык заб'е кого-нибудь. Михась, иди, да, это бык. Тут есть доказы. Да Иди тут на сюда. гэтых боков ставки ставить. Ну да, ты иди сюда, я тебе А, там есть покажу. доказы? Доказы, что это бык. Давай поглядим на гэтые доказы. Ну не коллеги себе доказы. Ты Тут- тут тут подивись. Тут доказов килограмма 2. Ты думаешь, для гэтага подивись. Тут гэтага еще яшчэ больше больш. великие доказы. Ничего себе. Ну, Ось гэта бамбалейло доказы, еще так тое. доказы. Короче, здається, ставка не закрила. Ошалеть, просто. Gotta hand it to you, bicho. Ну, здається так. Push loose. Pretty clever. Так, і 3 жмура тут. А, Вому. Телефоную. Так, the handcuff shift for Friday to him. We tracked him around down. Короче, мы выследили его до Colonial Estate. Мгм. Але тут його... Я попросил Родригеса The little остаться maniac за started running his black им. market deals. He let the boys Короче, loose at нічого. some kind of rodeo. Так, а... I won't let anything happen to him. Лицков. Куди? А, тут скринька така? где-то под трибунами. Или на трибунах. Или на трибунах. Але треба Есть. подумати, як туди трапить все одно. Есть. Я А, знаю, все, знаю, знайдав. Супер. Так, що куди рушимо? А на вертолет? Не, ну якби кіп поламали в воротах, это было эпично, конечно. Ну, але гэта став як корова, не? Ладно. Стал як корова. Что у тебя в голове? Куда мы летим?
Туди далеко, не? Або ж 2 пункти. Можна було на любий летіти, типу. Може бути. Ой, GTA аеропорт, я пам'ятаю. Короче, я некие запасы крал некого биовида. Не так задання гучить, Опа-на, не там зрозуміло. плутоній, там А, плутоній. шукайте. А чому тут Де, а плутоній? як ти зрозумів, що тут плутоній? Я бачу. На мапі. А я не бачу. Мені подалося. Не ведаю, но мне не под... Не, Я не більше не показує. бачу. Напевно, багуліна Ну, була. Максима, бо ми тут уже може, знищили. собрали. Максима, Ми, може, ми були собрали. на этой базі. І Ну, ну, так. типу, Яйки. діти більше. Дякую. Дякую за Кліпчанський. У нас, кстати, Так, а истребитель по нас сбивает. хтось стріляє. Истребитель. А, блин, а я не могу стрелять, я буду по нам траплять. Я его пропустил. Вышением. Осень, бачиш? Угу. Так, а я высунуться так не могу. Прям. Ну, що ж, зробиш. У мене вельми обмежований клуб прогляду. Бля, чому так кулемет так хутко перегрівається? А ну-ка, ну да, гэта, до речі, хуйня некая. Типу 10 набоїв і пиздец. Ой-ой-ой. А що горить? Що горить? Ми горім, напевно. А чому ми горим? А я не ведаю. Блін, я навіть не бачу тут нікого, у мене все пливе чомусь. Де ви? А, ні по кому не трапляю. Ну, тут некий професор. Ну, за древом сховався, погляди на його. Тут челік з РПГ. Да, я буду намагатися його знищити першим. Ох ты ж, блядь, а где ты? Кто меня откуда сконд хуярить? З РПГ хтось ті хуярить. Так я не разум... А, вон, бачу. Все, хорош. Блять, у нас вертолет скрали. Не, вот стоит он. Ах ты ж мразота. Може не? Все. Ти погляди який. Захотів скрасти. Ну, і ще й шлем 10 знайшов. З РПГ. Ось того челіка треба визволити, не подається. Так. А нахрена я його взяв? У вас бандита рекрутят. God, thank you. Та нема за що. It wasn't us. Ну, спажи так. It was Enrique. He was the one stealing Viviro. I Так think ось, he's короче, still я inside. зараз це саме, з допомогою яєчки, повторяю всі теми, які я проходив 15 років тому в університеті. І він так мені все красиво розповідає, такой, я такой читаю, такий, да, ось так і було. Все правильно. всё Корисна правильно. штука гэта яичка. Ну. І такий, забувся про що-небудь такий, питаєш його, а ось гэта подпомощник или вас там такий. Ну, гэта значить, ось гэта, ось гэта, такий кльово. Я намагаўся з дапамогай і гэта разабрацца, як у гвинт гуляць у ведьмаку. І я. А не вельмі паспяхова. Апынулася, що я все одно не вельмі разумею палкам механік гэтай гульні. Так а Типу- потім після такого, як я гэта саме, все там пройшов такий. Кажу, так а давай тест який-небудь, мабуть, зробиш мені. І мені такий хірак тест на 10 вопрос, питання. Ого. І нічого І, самі. і як пройшов? Ну, колькі Ну, здав? пройшов, ну там, типа, 9 з 10 отказав. Easy. Ну, непогано. Непогано. Ну, я такий, ну добре. Talks a lot. Hair kind of like a Хоч якась користь від шишки. Ну, можна, ну, обучатися вельми зручно, вельми корисно, тобак. Угу. Ти больш зараз, калі уже адказы все менш падобныя на прыдумкі розныя. Ні, Як ну, на ён, першых.
Можна етапах. ще з ніякого того самого. Ніяких хрені збігати. Ні, так та, я маю на увазі, що на самому початку він вельми моцно, ну, хуйню нес, типу, там, годов, 10 там, ну, хай 3 тому. Ось Короче, на зараз самому почати початку. всі курси в айтішку стануть безкорисними, можна і дякуючи їжки навчитися. Ну так, так. Да, можна всьому зараз навчитися, дякуючи Ішкіна мовам. І він вельми добре розкладає і теми, як вчить, і тлумачить, і приклади дає. Типу, вельми файно. І аналогії Куди ми різні. далі летим? Так, чекай, куди далі? Ну окей, знайшли ми. По гэтым я порозмовляв, з тим я порозмовляв. Здається, з усіма ми тут порозмовляли. А есть пункт на мапе, я не бачу нічого. I need to look inside warehouse for Henry. Пошукати Генріки. Генрі ага, дзвонку. Окей. Яка Warehouse Генрі на треба складі, на складі неким, ні? Не, написан. А, да. Не, вевненш. То есть это не внутри. Вевненш. И Да, нет, look подожди. inside написано. Внутри. Зевненш. Это не внутри. Значит, може, тут где міни. на даху, не? Блядь, На ще даху його міна. нема. А, так, тут, максима, вон там. Інший той будинок. Дивись, ось там же Блядь, ще ще один є. міна. Він так само Що? виходить сюди. Що Так я замінували? курва сюди залізти. Ну, у нас літак же есть. Хули я уявуюсь. На старичі не показано, що місія тут така. Нема жовтої зони, видиш хоч этой? А, Типа, тут є червона. Так, а може це червона зона, ні? ну, червоне це просто звичайно значиться, що тут вороги. Ну, в сенсі, ворожа база. Яку нельзя захопити. Клайм? Куди клайм? Ну, ось це сюди клайм. Ну ладно, тут так само некий склад, але він зачинений цілком. Я тут нічого не бачу. Так, альбо ми сломали скрипт. І наступний день не, Так, а ти з не ким показується. розмовляв? Ось це чувак. Да, я з двома розмовляв. Двумя, а де другі? А? А другі де? О, А холера Хенріки, йде. Хенріки. 10 був. Кричить 10. А, Мне опа. вот это самое, ты написала, что это Энрике. Як это называется? Сабтайтл. Іглесіас? Бачка это стоїть, не, подойди до його, мабуть. I'm an Ні, Ahmed, це don't shoot. Генрі. Це Генрі. I'm an Ahmed, don't shoot. Хто кричав? Чекай, вот он лежить, напевно. Енріке. Не. Він не озброєний, don't shoot. Написала мені. Сабтайтл. Він кричить 10, значить. Бля, де він тоді? А де він кричить? Я не чую, як хтось тебе кричав. Я так само не чую, що він кричить. А субтитр пише мені. Та це може інший якийсь кричить, ні? Ну, типу, хтось із тих, кого ми бачимо. Написано Хенріки. Ну, Бля. в сенсі підписано, що він кричить. А мабуть, ось це склад? Я там Тут був, зачинено, там так само тут все зачинено. замкнуто. Я там вже побігав. Так, Нічого, тоді блядь, шукаємо не Енріки. знайшов. Так, вот это хто ти? О Ні, май так гад, вот don't это, kill вот me. это Генріке. Ось, давай, порозмовляй з ним. А, Генріке. Так я з тобою розмовляв. А ти його розв'язав? Ну, так, я розмовляв з ним. Я не думав, що з ним ще треба. Раз порозмовляти. Да, і ще раз треба було порозмовляти. Господи, яка хуєта. Просто 2 рази треба було порозмовляти з ним. Sit tight, Paolo. Яка хуєта. Як так можна було? Зробіть. Ось там щось синеньке, бачиш? Де? Ну там, на горі.
Ні, я не бачу. Там Вікстак Ладно. стоїть, подає. Ладно, лети. Гляди, таки, він буде дамажитися, напевно, зараз от Дахи, ні? Да, трошечки. That's not good. Так. Де ти там що побачив? Я нічого не бачу. Вон, гляди. Где? А, ні, Вон, вон. я один Вон, хуй бачиш, нічого не блищить? бачу. А, спереду там десь? Ну, там было синенькое. Там А. Вікстак некий стоял. А, ну, Макшима, нет, просто не это. Не О, туди гляди, дивився. это, походу, подобно на то место, где мы у Конка худельничали. Пам'ятаєш, по нас танки стреляли? Так. Десь ще вельми давно, на самому початку. Ну, давно-давно. Угу. Heard about this. Looks like Так. Membe hides out in an old slave shack on the plantation. А тут биться треба з ким-небудь? Ні. Не видно. О, тут його хтось і это... б'є вже. Bicho, what the fuck? Get out of here, Danny! I'm gonna blow this cabron's head off. No, you're not. Oh, I'm not? You don't think I will? Это ты Эминем? Joe, listen to me. You thought No. I was gonna fix it all. Напевно, так. But it's not going according to plan, is it? What the fuck do you know, eh? I know you're no killer. Look at you shaking. You're a frightened little rat. A pest. A parasite. Yes. You take and give nothing back. Bicho, don't listen to him. That's right. Не бачив, його жорстко провокує. Sucking bug. Whoa. Hey, you're not a bug, man. You're not Bicho. What's your real fucking name? You wanna fix something? Pull that trigger. You need to shut the fuck up right now. My name's Boss. Yeah. Засуджую, конечно. Buzz. Your name is Buzz. Зажаю. You're not Bicho, man. You're not a bug. You're Buzz. And I need you with us, okay? Але, звісно, це засудження Piece of shit. At least I don't твічовської політики така хуєта, звісно. Not that it matters. Ну, серйозно, аж ну, некая клоунада. Really did. Ну так. Типу, всі як болванчики такі, я засуджую. Ну, це ж жах некий. Це жах. Так, лутаем хатку. А як же воля думки, воля слова? Это уже некая просто диктатура от Амазона отрымливается. Hey, Pablo. Danny, tell me Bicho's okay. See. Dr. О, Maradona. я некий бункер знайшов. He's a bit shook, На заднім but he's okay. дворі. Міновіто я нам і потрібне. Mbembe. Still alive. Still a snake. Там лутай. О, О, некие боти дали. А що за боти? Цікаво ніякі. No longer trimi... А, можна по мінах ходити. Цікаво. Shit. Ну, не то, як я часто по мінах бігав. І не мог їх оббігти. But there aren't many Зеркальна кропля. when Далі Bicho тобі? gets back. Ні. Tell them how you feel. Далі подається. Просто не А може зауважив. і далі, я просто не зауважив. На гэта, Так, на зараз- подвесик. Максима, я просто не звернув уваги. Да, яка так. Слухай, тут такая глубокая Погляжу. печора, пиздец просто. Под водой. Подивись. Я покуль это самое. Попливу, накольки змогу. Може здохну. Шаг миг О, мене хтось це атакує тут. Тихо ты зеркальная кропля, тихо это не тут я. Куда она додалась? Люстерковая кропля, нема. Короче, помираю. Задохнулся? Ну, а мальше. Пробую задохнуться. Короче, ладно, тут нічого нема, тут просто вельми глибока дюрка під водою. Просто вельми глибоко. Ну так.
Я плив, Мабуть, плив, мабуть, плив. тут треба з вертольота стрибати, кидай. З каменем. А, типу. А цікаво, тут з вертольота, а вату ти розоб'єшся чи ні? Не ведаю. У нас є вертольот. А де він, до речі? Gracias. And I have another Ах ти ж падла, я думаю, хто мене там ще в воді поддамаживав. Єбануться, та вас двоє тут. А ну-ка. Ще й третій. Ми з Тамарою ходимо До парою. речі, у нас крали Окей. вертольот. І він тут стояв. Ну так я кажу, що немає вертольота. Ну, все. Зник літак. Все. Слухай, може він зникає, коли я помираю просто, ні? Не-не-не, он после катсцены здається зник. Катсцена ж була так що. Сумно, сумно, Треба сумно. нам туди на дорогу. Это, конечно, Ubisoft говна поели. О, побач Каб місії. речі зникали після гэтага. Зусім побач. Так, ну, так, ну тоді угору треба. Ну, Ну то що, погнали вгору? Чи давай ні? пешкой. Тут недалеко. Ну ладно. Во, по этому, по мостику погляди, по брауну. Опа, ну. Опа, ну давай. Опа, нормально. Вон столица бачная, зараз до столицы дойдем. А ти Black Flag не хочеш погуляти? Ну, Бакфак. так просто. Ну, А то, то що там ну, есть? ремейк. Там есть сетевой режим? Напевно, ні. Я так питаю, типу, іменно Ну, власне. я бы ось кліп, був час, скажем так, і не було інших гульняв. Я би, мабуть, і погуляв. О, привітання, дитя Білорусі. А так пакуль гэта самое. У GTA 5 треба погулять, видиш. Ні. GTA Ну так, 6 так само хутка сама себе не буде. пройде. Ну, Так, а чекай, чому у п'ятої? Там ж ніяк не пов'язані сюжети будуть. Тому... да все одно. Я на бесплатно ляжить у этом самом, чому не погулять. А ти не проходив? Чи проходив? Ну, я проходил, я колесті, мне давали диск погулять, скажем так. Ага. Я ще на 4-й. Блін, я недавно вирішив погуляти у Kingdom Come Deliverance, бо вона там так Мгм. само лежить, не прибита. Якщо? Чи Ну, другою? Другою. Сухачою, здоров'я нема, може їм аптечку дати? У першу я гуляв я ще давно. Так само мені сподобалося. Ну, я так трошки так само тоді побігав. Я ще на зеленому стімі її взяв тоді. Угу. Ось. Мені не сподобалося. І зараз так само на роздачі взяв другу частку, побігав і зрозумів, що це А те на ж саме. коню нельзя сісти, блядь. Ну, максима можна, але ти там щось взорвав, і вони тепер шугане. Я нічого не взривав. Так ось, я, коротше, зрозумів, що гэта, напевно, та ж саме херота. Ну, для мене херота. Комусь Мгм. гэта гульня вельмі падабаецца. А для меня дык вельмі такая нудная ходилка. Такая душная максимально. Я такие душные гульні не люблю. З якого боку ліпше бисті, мені подається справа. Занадто шмат некага такого реалізму, який просто А гэта про яку гульню побачиш? незрозумілий. Kingdom Come Deliverance, А, другий. ну я зрозумів, да. Ну, я Ось. така специфічна доволі. Ну да, она вельми специфичная. Типу. И я кажу, что у меня была надея, что окей, ладно, мне колись там первая частка не сподобалась, я думаю, зайду в другую. Не, другая так само не зайшла ні по графонію, ні по сюжету. То як на зав'язка пайшла і що там показують. Бойовка, не ведаю, все кажуть, що бойовка там кльова. Ну да, яна якби прикольно зроблена, питань нема, зроблена справді прикольно. Але те, що вона кльова, ну хз. Я больш прихильник бойовок к кшталту слешера. Там, де можна Мені, нормально така так поразмахивати. бойовка, здається. Вона вельми пришпільна, мені подобається наоборот така. Ні, я кажу, що вона вельми кльово зроблена. Ну, Да, просто да. я б таку бойовку не зацінив. Якби в гульнях. А яка Типу, тобі ти казав, що подобається бойовка? Я кажу, больш слешерова. А, Ну, більше. типу, от, Типу, як у наприклад. DMC. А? О, як у Devil May Cry, типу?
Не, ну Devil May Cry гэта ў абсалют возведённая, тыпу. Такую я па ўсіх гульнях не хацеў бачыць. Калі мы кажам пра меч, то, напрыклад, каб яна проста хутчэйшая была, щоб не было вось гэтых прыцэльванняў по корпусу, ну, бо яно не патрэбна на самай справе. Просто каб былі розныя камбінаваныя удары, там, увароты, вось такое, ну, тыпу, без душнільства. Так, я дропаюсь туди. Бля, это не раскрывся. Просто, видать, поздно. Я дропнувся. Ладно, еще раз дропаюсь. О, гэта раз нормалёва. Пойду знищу эту одразу. Там слева гляди. Ось там ока. А можна показувати тобі ді? А ось забив ти його. А все, здається, всіх тут. Нахилів. Так, що там треба? Деранірлік баймі? А, треба ключ некий. А так как это, плакат, мабуть, треба знищити, ні? Это не такі? А, 8. Ну. Маєш рацію. Я забув навіть про його. Ту-ду-ту-ту. Я стільки гульняў хочу погуляти, що капець просто. Ну, ті, які вийдуть непосередньо. Да, тільки часу треба на гэта. Гэту гульню так само ад CD Projekt, вона ж здається. Blood of Dawn Walker. Или як вона там називається правильно? Муерта Екостильо. Юски. Обана. О, бери ось эту сумку. Як? Ну, конечно. Медицин бэк. Так, все здається. Медицин. Ой, граната. Ого, я його флешони забив. Я його флешони забив. Так, а по ком, що ви агритесь? Що вже, нема тут нікого. Верни наркотики Мартинесу. А где Мартинес? То я не брав його наркотики, осуджаю. А, ну тут недалеко. Всілякий випадок. І Мартінеса, і котиків. Ну, не наркотики, там дракс имеется. Это можно значить все, что за угодно. Як наркотики, так і просто некие пігулки. Погляди на нас. Ми подобні на тих, хто працює в аптеці. Ти тільки що ось ту сумку взяв. Ось я є... Ну. То, що я У таких сумках ліки не перевозять. Поможеш йому? А як? Не ведаю, по одной. А я не можу. Я можу просто знищити все. Все, я освободил тебя от товара. Ой, Не блядь, дякуй. это что такое? Граната була. Не треба подяки. Ой-ой-ой. Ой, отъезжаем, зараз ёбнем. Ой-ой-ой. Это не поворот. Зараз ёбнем. Все, ёбнул. Рассыпал мужик это самое кокосы. А мы допомогли собрать. Но ни вот як на могли. земле не засталося. Як могли. Так, ні, у мене, до речі, воно як леки перекладає. Те, що ми везем. Тому маєш рацію. Ого, як мене подкинуло, прикольно. Я на ходу вийшов. О, що там за машина? А ладно, там некая, я хочу поглядеть, що за машина стоїть. Чекай. Мабуть, файне.
А, ні. Дрендулетники. Зараз знову мотоцикл зникне. О, Ну. є пам'ятник. Nobody told me this was a party. She's so quiet. See, big reunion. We need to hit El Doctor. You need to stay here. We need to move. We're not abandoning them. No. Máximas Mantanzas is Libertad. That footage from Castillo Zoo showed the cost of his paradise. The concert inspired thousands to join us. Radio Libertad inspires more. But you've become a distraction. Maria's dead. Viviro is our new target. El Doctor is the key to fuck up Castillo's money machine. And he's in the Capitol. He's not there. My people have eyes on him. We were face to face. El Doctor is addicted to his work. He's not going anywhere. У його що, в очі пофарбовані? Sergio Esteves, У його очі El Doctor's пофарбовані. right-hand man, murdered hundreds with his medical trials. У кого? У That's хлопця how we get El этого? Doctor. Да, Наушниками? якийсь, да, так, який піпарик. Found your cojones У at сенсі the ту, що брові навів? Ну так, тушу. Ну, мабуть, трошки, не. I knew you were military. Гри дикий, агресивний. You're right. I'm not your leader. But you've had one foot out the door now. Talia's committing executions. Тіні підвел трошки. Revolution is chaos. Ну, непогано так нафарбувався. Я так не вмію. Let's go. Your call, Danny. Pedro Torrero. Now that was a fucking musician. Now that Mama and Papa are gone, We need Sergio. I'll find him. Then we pay El Doctor a visit. Так, ну що, куди рушимо? 900 метрів. Мотоцикл А, мені... зник. вон зліва все. А там стоїть машина. Та про яку я казав. Ну, вона говняна, правда, яка. Така занадто ретро, я б сказав. Тоже їй. Так, уже чекаю на тебе. Так, чекай, покуль тебе Нормально. себе выдвину подстав под ноги. Покуль все равно. Так, Нормальна а куди? машина. Оно не показывает, блядь, куди їхати. Так, хвості тобі зараз приходу. Опа. О, подякував. О, танк. Капець у їх тут ліберці. Я тупо в ахері, що їх танки по вулицях ганяють. Кожен день як на параді. Капець її трясе. У тебе так само її трясе, бо це мене зараз розвалиться на частки. Машину? Ну, бо зараз розлетиться Мабуть, хуя. трошки на... Не, так это. Воу, Ой-ой. воу, воу, воу. Осторожно. Пропустил поворот. Переходим. Едь сюда. Блять, сюда не едь. Да уже... Ой. Нічого. А ти виліз, да? Ти Ну, мені я не там- вірив? Да ты уж унизит. Ось так. Ось так. Ось все. Пешкой побегу лепше. А курка, мені такі кола треба робити. Hey, it's Paulo. Just thought you should know what kind of monster Sergio is. Ой-ой. Come mierdas carried out thousands of fucked up А где на experiments on даху? outcasts. Even kids, Danny. It's fucking sick. And all of it just to make Biovida rich. Coño. I got to get this piece of shit. You will. Suerte. Так, а хто по мені б'є? Paulo, did you send backup? See, let them take care of us fools. Just focus on finding Sergio. Gracias. А где кто еще? А я не ведаю, десь ці сирена поспели А, ось. включить.
Бля, я реально не бачу. Ззаду тебе. На, это свой. Омаль своего завалил. Так, напевно, все. Там можна зараз скриньку заплутати. Угу. Треба шукати дві підказки на этой локації. Але спочатку. О, я некую знайшов. Читай. Міністерство здоров'я. Тримає шпанський лід в справі поступування доктора Матіаса Альонса. Uznaliśmy za zastosowaniem rozpocząć dochodzenie do jego sprawy. Przedstawione przez pana oskarżenia są bardzo poważnie. Marnotrawienie cennych zasobów medycznych na fałszywych jaran to przestępstwo, które godzi nas wszystkich. Напевно. Да, я уже зрозумел. Бо що Это так просто на другим некий поверсі. лист. Коли мені дві знайшов? підказки. Ну так, підходь до мене. Опа. Так, Vehicle of Keep 2500, косметика 14 тисяч. Żeby złożyć raport wydatków za ten miesiąc, nazwa firmy BioVida, prywatna ochrona 3000, posiłki 2000, Zapingował. zakładowanie 3, podrożenie paliwa. A gdzie? A, ось podkaski, okej. Sergio, it's El Guerrero. Бля, опінгують, телепортуєшся у мене просто. Come to me and we will provide the protection you need. Castillo can't afford to lose you. Who you been talking to, Sergio? Hijo de Угу. tipped off. О, Окей, дивись, і тут комп'ютер. такий Пригожий від. Це треба скринити. Ну так ніхуй з гори, конечно, тут живе. Дай-ка я. Окей, Зроблю так. скріншотик. Oye, Matías. Someone warned El О, Doctor that we're coming. ну да. Sergio's on the run. Я б так само собі таку вілу хотів. Коли був би диктатором, то я б так само собі таку вілу хотів. І сябрам би такі побудував. He's a fucking murderer. Ще прям би такі попадало. Коли був би Треба на диктатором. берег 300 метрів на огляді. Але життя дало мені сумління. Мабуть, такі ніякі скріншотик зробити ліпше. Зараз сонце вигляне, сонейка вигляне. Во, ось такі ракурс. Прибрати зброю ще. О, ідеально. Опана, зробити. А, ще одно війну отрималось. Who's shooting? Я вас бандитаса освободил. Вызволил. Я тут ще на шляху. Капець ти у мене пінгуєш. Серйозно? Ну, а мабуть почекай, а якоїсь мігажа у мене стоїть. Може, це у Ну, мене, у проводов. мене пошні, а у мене Проводов. пошні. У мене пошні час з інтернетом лайно. Ти Тому- телепортуєшся просто. Да? Цікаво, у мене стрім нормально показує чи ні? Вітаночки, вітаночки. Ага, нам треба гнатися. Міхась, нам треба гнатися. Я знайшов фішинг спорт. Ганіся. Так а ти зникнеш. Ганіся. Я до тебе телепортнуся. Окей. Ба, курва, я його може і не доганю. Він задалека. А ти просто по дорозі їхав? Ну Чи там так. треба Да, пару так, так, так. було? Так, по дорозі. Вздовж по берегу, так? Ну так. Добре. А потім по пляжу, і потім знову виїжджаєш з пляжу вверх.
Воу. О, я догнав його, Амаль. Ну добре. Вот тут раз мост перескокували, да? Угу. У воду. Що, это вибухнуло? Я тут міни некі. Блять. А, ти вибухнув. А, червоне Да. ось це міни. Да. Ён злева. Я поїхав далі. Давай. Ще міни. Да, Блядь! Во, ось так мене подкинуло випадково. Що, ти помер, там? Так само? Ні, я їх одогнав, я на міні подорвався так само. А, Concussion, grade 2 or higher. А ти сидів Супер ззаді мене? файно. Dislocated shoulder. ні, я так і не з'явився ще. А, Я ти ще валявся? ну, не помер цілком. Я розумів. Doctor. Where the fuck is El Doctor? The Vivero Processing Center Building 13. Дивна погоня. здається- Усі троє подорвалися на мінах, але ми перемогли. Але всі живі, ну. This piece of shit. None of this whole fucking mess would be happening without doctors like him. Так, ну стрім, здається, не лагає. Я подивився. I'm all out of mercy. Тому все добре. Це головне. And significant trauma to the skull. Я пахне хездай. А я живий. Я так само. Ой-ой-ой. А, это ти стріляв, поїдь. Ось його машина, короче. Може, отремонтуємо, почекай. Ну, нормально, можна это з аукціону її взяти буде потім. У Менську. У Менську за повний кошт поїсть. На Ждановича. На Жданах за повний кошт А пішли. там є ще продають машини? Конечно, напевно так. Куди, Мені здається, я не буду дінуться, жити, да, я не вічно буду жити там. На этих Жданах. Ми помрем, а ринок на Жданах застанеться. да? Відомочно. Так, ось там маленька скринька нейка. Попович Да, з і тобою. тут побитися, напевно, треба трошки. А, махчима, тут є підземний бункер нейкий. Є ще где-то тут Клічники курва. ось ГТ не забувай. Ага. О, знайшов. Hola. Оля. Есть? Ага. Так, нам кілометр. Нам треба машину, до речі. А можна викликати? Чи тут є щось? От, є танк. Там от зліва хтось тягриться на нас, де ти? А, є танк. Ой, бля, ну на танки будемо досить повольно їхати. Нам їхати 1000 кілометрів. Бля, в пізду гэты танк. Ультуємо. You got it. У тебя есть ультануть по танку? Він ще живий? Ага. А кольки у його шмат здоров'я? Ой-ой-ой, полова. Он мене зараз заб'є. Ой, вітаночки, звичайно, білорус. Дякую за подаруночок. Дякую велике. Він мене зараз нагне. Тихо. А, тут ще конна під'їхав. А, зрозумів. Дякую. Fight to run. Нарізка бел. Дякую велике. Дякую за підтримку. А, то тут один з усіма розібрався. Чекай. Де ти? Де? А, ти. Десь у кустах. Кущах. І він здавався відовочно перед смертю. Він підняв Так, руки. машини нема, не? Ні, я викликай можу давай викликати. тоді. Давай викликай тоді. А ти з нами Блін, а поїдеш? я вже забувся, як викликати. А, L1 Я ж за- і униз.
L1. L1. И вниз. А, так ладно. Все, викликав. Дякую, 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 дякую. Ого! Ого! Ого, кольки ви накидали. Ого, нічого собі. Кольки ти накидав, нічого собі. Дякую велике. Дякую, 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 дякую за підтримочку. Приехала? Да. Що ти за стерном ці? Можешь ты? Могу. А, ну это я без кулемета, да? Я з автоматичним альбом? Я зрозумів, Да, это, ну, на напевно, з крыжик автоматичним. стрелять, на крыжик стрелять. Да. L3 то брыз. Холд брыз. А, есть такая Ну, механика. нам до когда холеры там- ехать. О, а и Вьюверс на стримбу. Ну, то треба забанити, напевно. Ой, танк. Ой, Танка танк не не буду агрим. стрелять. Ні, ми поки не настільки прокачані, щоб танк агрити. Нормально. Оба! Нічого собі я йому накидав. Постреляй. Так, 500 метров. А, я на ще й підпалює, дивись, я Ну думав... так, я нужно корить. Машина же закорилась это. Не знішається. Ні, може зараз згорить, ні. Дави, дави, дави. О, нормально. Полетели Чітко як. вообще. Ой, не ту блядь, кнопку і тут- натиснув. Тут Ленін стоїть некий. А це я не єсть. Каже, папірус некий тримає. А, это Густаво. Я його не познав. Ну, это кажуть, нема м'яса, їж ці листя. А по житті ставить помники? Можна так? Ну, такі ідіоти і Трамп. Прям собі помник поставив? Ну, і там здесь щось було таке. Блін, я зараз говорю таке, мені потім ніколи в житті візу до Америки не дадуть. Да, господи, там у Трампу 2 года досталось. Факт, пеп. А я навряд чи ближайшие 2 года до Америки доберуся. Вось гэта моя снайперка бронебойная. По каскам их стрелять добре. Я одразу их забиваю в голову. Через каску. Так, тут некая б... Ага, супротиповітряна оборона, її так само треба знищити. Я займуся. А где эта штука? Ого. Що тут ще можна зламати? Фігня. А, от тут уранчик, до речі. Уранчик взяв обогащений. Так, що тут ще? Сюда воно. Все, здається, тут більше нічого корисного. А, ні. А шо Зброя. було? Чого я Ти помер? мертвий. Не ведаю. Зараз бігу. А, що-то взорвалось тут, вибухнуло. Я просто шел, помер. Ну тут некая эта бочка вибухнула. Я недалеко вибухнув. Ну О, так. скринька Дивно. Погляди. Ну тут некие Ось там аптечки, якась де знизу. холери треба лутати. Это наш вертолет? Сумніваюся.
Чекай, тут некий enemy есть. Ну, кого-то неписи не забрали, не знайшли. Будь на версии, а у них за скринкой. А тут... А, вось він. Блять, я так мав самий низ. Ого, та ти прям туди. Я на всередині був. Я тільки потім зрозумів. А, ось тут є підйом. А, все, я знайшов. Призовник шорт. Цікаво, цікаво. Кашуля каже. Заключенного. Так. А що нам тут зробити треба? Ми ж, здається, тут уже все, що могли розбити, розбили, не? До речі, файна кашуля. Виглядає файно. А мені нічого не дало. Ну, там некие нитки чи щось таке. Максимум, у мене ця кашуля вже і є. Махчима. А як не спек до тебе достатися? А я тут, я просто бігаю по території. А що нам треба Нічого робити там? особливого. А я хрен його веде. І воно показує нову кропку 190 метрів, треба повернутися просто. Ну так іди туди. Ну, я бігу. Be Ось nice. бігу. А, ти за bardzo далеко, нічого? Нічого, біжи. А, ой, я знайшов, де наверх залізти. Махчима на от залізу. А там нема нічого. А, Тут є стежка. так, окей. Так, все, я тоді тут беру цей діалог. Давай. Так, нам треба покончити з гэтым. Дані забіў некага эль-доктара. Ведаем, где ён знаходзіцца. Таму ён уже ад нас не схаваецца. Таму трэба знайсці дарогу до будынку 13 і забіць некага лекара. Вось так. Где какая А, кашуля вось. у меня? Дзе? А, нічого собі, Червоненькая червоне. такая. Ну. Ну, жених. Погнали. Так моя бабуля казала. Бля, у меня не раскрывается это, прикинь. That's it. Уже не перший раз не раскрывся, до речі. Help me кричить. А Бля, ти що, всередині ого, помер? а як ти так одразу на коня? Ти на коня спустився, Альбі? Ти... А що ти там лежиш? А я заграю, бачиш? Я тут хоча б до низу долетів би, ну. Та Я я б ж тобі не виноватий. О, тихо, падаю. А, ні. Повис. Зараз ти так само будеш на зебрі, ні? Ну-ка. Ну, О, нічого собі. погнали. А куди далеко? О, до 13-го будинку, ось А, гэта. ну так недалеко, да. Технологічна атака. Поскакали на зебри. А, некий ключ треба знайти, до речі. У тебе нема ключа? Ні, у мене нема. Треба Зараз шукати того ключ. челіка спитаю, його був. Його не було. Треба шукати ключа. А де його шукати? Холера Мабуть, його внутрі відає. десь. А ти можеш вийти? А, можеш. Я ось у хати будинку вийшов, ну. Я на самий верх іду. Окей. На дах. Я інші покойчики попровіряю. О, тут можна прес дах пройти, до речі. Ну, Напевно, давай. так і треба. О, тут замок. Я відчинив этой двері. Погляжу далі. А, ти. Ага, ну тут некий під'їзд.
Так, это у Подобно. самый низ? Нет, это не у самый низ. Это на Ага. козырек десь. Так. А тут некая хрень. Заходь туди, та не. Ну тут А я не можу можу зайти. Тут так, мушу достати ще до будинку чи ще і витропити. Ага, а може його знищити треба? А, ну тут написано 13. Блін, ні холєри, я не ведаю, що тут робити далі. А що пише? А, блядь, оно просто не показывало интеракцию. What Окей. is Не, this place? херня некая просто. Що це за місце? Просто Ubisoft, криворукі гандони. Paolo, if you could see this. Так. Напевно, якось пройти туди можна, ні? El doctor's lab. All his Розмовляй ось з цим. А я не можу, напевно, з ним розмовляти. Можна, Могу, можна, могу. можна. Ясно же, з дичей. Ну, короче, он бессенсовный. А! Господи, можна який. розбити шкло. Чого Да. костей? No dispares! Ну, а вообще все шкло можно бить. The fake Yaran. What did he do to you? El doctor. He put poison in. Я не Так. надо міг той самий ставити. Эксперименты? Ну. El doctor is a monster. Ну, бесчеловечно, бесчеловечно. Так, бегай He's a костюм monster. собі. Ну, ти так само ставил эксперименты, да, над людьми? Чекай, там же еще один был гандон. Да, не бігає костюмчик. А що, як? Так, а треба брати? Ну да, бачиш, тут, гляди, но... Во. Тут треба під кутом. Треба удвояка б зайшли. І тоді ти не мог натиснути, тому що мені не було. А, може бути. А, ну до речі. Типу дезінфекція, всі ці справи. І ось здесь є ще один такий покойчик. Да. Блять, що я вліво откидываю. You okay? Can you walk? Я думаю, he can't walk. А чому він до нас спиною стоїть? Що, борзи? А, бо шкло бронебойне. Ось сюди, вниз. Затримай дихання там. А як затриматися? На L3. Ні, я лепше вип'ю просто. Fucking boys! Get away from me! Так само подбухиваєш, бачу. Так, і Так, що ну його робити? тут нема. Ну, надо забить того. Чи вийти? Ну зараз помрем. Ой, я Ой-ой-ой. набивав така. Я так само. А, ось все, соправдного завалили. Угу. Я у його ключ взяв. Угу. You in hell. Може ви. El doctor is dead. Yes, Danny. You fucking did it. What are we going to do about all those people? Так, і тут, напевно, ось цей головний лоход буде. Now, we have to get out. Ого! Капец, тут жаришка некая. Гроза. Навальниця. Paolo, meet me at the helipad. Я бігу на синій тим. Gracias.
Напевно, нам туди і треба. Ладно, сумно. То отсотку. We fight together. Be moving, Danny. Don't let them pin you down. Конь не хоче залазити сюди. Треба триматися ніякий час чи що? Не ведаю. Магчыма. Бля, что-то меня не дамаживает. Пиздец по-страшному. Я зараз довоевываюсь, да? Треба їх забивати, короче. Їх тут вельми шмат. Бля, откуда они стреляют? Я их не А, бачу. они навіть. повсюль, они просто спавнятся по колу. І я... Ой, хуй його ведає, що тут робити з ними. Я ось бочки бачу, я по бочках стріляю. Ну, може і трапиш у кого. Все мертвые. Вертолет. Де? Вон падає, погляди. Хлопить тебе? Хлопить. І ще хтось зліва біжить. З правої сторони так само. I'll clear them out for you, Juan. Да ти гониш? Secure the area. Треба триматися просто ніякий час. Все. Ceasefire. Ох, перемогли, отрымливается. El doctor? Dead. Real fucking tragedy. The goddess of victory picked us today. Enjoy it, guerrillas. Because tomorrow you'll be fucking somewhere else. Ну тут ніяка пекла відбулося у кінці, то. Ну я і не зрозумів, чого воно відбулося. Ніж типу, це здарилося. Ми прийшли по-тихому знищить лекаря. Выходим, а там уже лютейший пиздец на улице. Ну, постапокаліпсис почався. I thought I lost you. Fuck no. El Doctor! Dead. And Castillo is next. You Кастільо sound наступний, каже. different. First time you're hearing my voice, Mija. That means А що, це Martin правда Nicholas Кастільо Esperanza? наступний? I'll fight Треба for you. поглядіть. I'll put a fucking Не bullet in ведаю. Castillo's skull for you. But Треба don't на think мапу I'm хоть going Ну не to видно, поглядеть. и он подобный на пиздобола просто. Тому я б не верил When ему. you're not running a country. When your revolution is over, mine won't have even started yet. So let's put it on the record. Bicho, Sí, capitán. Queen Clara. I mean, jefa. Call me Paz. paz. I think Radio Call Libertad me like Paz, to get Paz. from our comandante. Новый коменданта. You gonna tell the people Она Libertad новый was my- коменданта. Shit, never gonna let that go. Окей, вони знову святкують. It's no Pedro Torero. Так це добре. Exactly, Danny. La revolución vendrá. Mi pueblo no aguanta más. Ay, con la Yara unida, mi hermanos, que aquí venimos para luchar. Угу. Ну слухай, Максимус подобно би Мартінес. це би на підход до фінального чогось таке. Типу.
Торе дель Леон. Есперанза. Ти зараз скаже, твій двоюрідний дядька мертвий? These terrorist Mhm. monsters that plague us, they have no Чи business, що? Yara. They simply want chaos. They... Diego, See, Papa? they simply want chaos. It's off. You used that line already. А що його з тварем? Ти його побив. Ну, я думаю, ну да, малюють бицем би я на это, у розпачі. You opened it? Sí, señor presidente. Ні, ну хтось нормально йому по очах настукав. А, гляді, він ще кров переливає собі. Бачиш? Ось этого того типа, він собі кров'ю лє. Señor presidente. Ні, це дивно працює. I recognize that. Ах, це апарат очистки ніякий, чи що? Ну так, напевно. And the intel recovered allowed us to hijack 10 shipments. А, ну да, напевно, вони зараз кажуть, ми прийдемо за тобою, Кастильо. Garcia. When I am dead, Чекай на the house нас. is burning. What exactly is your plan? Hold hands, sing songs around the fire? Pinga! Who told you, fascista? You call me señor presidente! Start the camera. I'm ready to speak to my people. До моєго люду. What? Just Витягнув. Rolling, señor presidente. It is with great sadness I must announce the death of a true hero of paradise. Ну, він, да, він виглядає дуже погано. Not only the genius mind behind Viviro, but also a personal friend. Цікаво, він хворий, или... Цікаво, ми його в кінці гульні усагрім? Ці заб'єм. Так, окей. Так, що там далі у нас по плані? Гонки побач є. Так, а мене і ганяли ж уже, ні? Ні, галочки не стоїть. Тоді давай ганяться. Чому ми ще не ганялись на їх? Military presence increased. Нічого собі. 13, 12, 14. Так, чо- тут походу водні гонки ніякі. А чому галки не стоїть? А, привезли компліт, это галки не стоїть. Ні, не треба тоді. Написано, А, ну ми ганялись тут, так? А чому галка не стоїть? Він ж стоїть, звичайно. Не ведаю. Ну, подобно, да, що ганялись на водних мотоциклах, бо ми були на этой базі Я вже. просто пам'ятаю, що ми були на этой базі. Тут челік горить і танцює, погляди. А, бля, я далеко. На жаль, не это. Що, згорело тусовки? Ну, я Ці горить на просто танцполі. гарячий хлопець. Гарячий Ну-ка, хлопець, ну-ка. так. Ну-ка. Зараз бігу. 100% у тебя не горить. Де? Бо ось гэты. Не горить у тебя, да? Не горить, конечно. Только у меня горит. Только у тебя горить. Ну, это нормально. Зажигает на танцполе. Зажигає. Ubisoft такие Ubisoft. Так, что мы робим тогда? Не ведаю. Так, ну треба подивитися, що там є у нас. Що у нас? Я не бачу ніяких місій знову, блін. А, тут вот, здається, є замок Архіпелаго какая-то. Кропка. Що там? Выйти на Ордекс, так. Іранська оповість. Це ж він чи забавок? Ні, це фігня ніяка. Чи це місія? Continue, так, 100%. А, вот, забить. я бачу. От стяну називається. Спотикаємося в школі. Во, я нашел, вот эта миссия. Пицца. Все, мы в Эсперанзо едем. Нам треба Continue. штурмовать. Bandit Operation completed. Я поставив Михась кропку, куди нам Добре, я треба. зараз тут это самое, на дошки поклікаю, ніж. Так, сюди. Continue.
Сюди. Continue. Сюди. Continue. Триста піхетів отримав, чудовно. Так. А як то? Що? Типу, я коли викликаю одну машину, інша зникає, да? Лайно яке. Так, я ще треба нову операцію розпочати. 4 години. А это зникло. Не, ну кура, это некие геты. Скам. Иди ще на 4 години. Ось хета на 4. Не гета. Ось хету давай. Так, що тут? Один треба. Давай тебе. Сюди давай кого-небудь. Саботаж. Так, а що вона вистрілює, я так не зрозумів. Ну, зараз так. Нічого собі. Довгая перезарядка такая. Все, всех распределил. Але файно. Погнали. Эту миссию хочешь, да? А есть вертолет у нас? Не, Нема. поедем пачука. Мне подается. на машине. Ближе миссию 10. А, не бачу. Не, Що это вже фінальне, напевно. You want. Ага. Ну давай тоді її. Альєна у нас була рані. Думаєш? Мені здається, не була. Була. Это все Ну, еще тоді в чекаємо. огне это самое. Тут вертолета А. нема, да? Так и Ні. машина. Так і машини. Добре. Поехали тогда. Ну, Все. Сідай. все, можно ехать. Може, конечно, де по дорозі знайдемо. Ой-ой-ой. Курва, як ти розганяєшся. Що у тебе за двигун стоїть такий? Ні, ну на гэтай може Да як не, і по на... дорозі нема ніде. Може як на літаке на гэтай долетім хутка. Ну, так. Бля. Ой, не то натиснув. Не то тоже. Ой-ой. Ладно, треба спинить. Ой-ой-ой, не того збив. Я лишь нашу машину не взорвал выпадково. Ну. Пропустил повороты. А, мне не показывал, мне показывало быцем... Ну, ладно. А у тебя не стоит? Стоїть, але мне быцем бы показывало прямо, а потом, коли я проехал прямо, оно змінилося А. направо. Бляха. Блядь, что такое некерованное стало-то, а?
О, птушку подвів, бачив? Угу. Що собі можу? Одразу куриця гриля тримався. Ну, одразу підсмажена. О, да реально мені хутко летим на этой штуке. Ну, Шамаль приїхали. Тут ще дорога добра. Усе время, весь час прямо керуєш, все. Ну. Ну і машина някая шибка досить. Есперанза. Прям вельми шибка. Едем. Ну, Шамаль приїхали. 500 метров. Охореть. Добре. Знову город пустынники. Где же харився? По хатах сидять. Ну, хоть один покат знищу. Esperanzas full circle, eh, Clara? Фіга собі ми хутко доїхали. Ну, о, машина Джеймса Бонда. Буде наша. Ну, гляди наверх написано. Так, а я хочу скриньку спочатку. Ага. Все, взял. Там коля меточки есть подъемник. А, тут некая гета я сустрел. Храсес. Ага. Свободные выборы, свободная экспрессия. А, освободить выборы, напевно. Освободить закладников, освободить Кастильос. Освободить. Вызволить. Давайте всех вызволим зараз. What are you doing? It's my papa's. I borrowed it. Ya tú sabes. I'm done, Tanya. No more secret meetings. No more protests. No more friends that just disappear. He's too strong. So you're gonna just march into the Capitolio and put Daddy's gun to Castillo's head? No. I'm going to build an army. Вересень, And then I'm going to put Костричник, Castillo in the ground. листопад, снежень. Come with me. Это что Ну ты так, лечишь? Это ты лечу, ну что ровно на 3 месяца можешь взять. И там 10 сдается на конце снежня. Да, мне здається, мне треба на 2 брать, бо у мене у конці вересня подписка сканчивается. 10 треба 23 ці 24. Треба поглядеть. You're not going to free Yara by Так, killing Castillo. зимние знижки. You have to convince Yara А, to вони починаються all of us. у костричники. Десь. Там з У 30-го костричнику? костричника. З 30-го костричника, напевно, так. Drive me back to my old orphanage? Не з листопада? He's losing Danny. Ні, а може, почекай. Не, А може, з почекай. листопада? А може, з Щас. листопада? Ні, з костричника, напевно, Не-не-не, з с середины 30-го. декабря до середины января. Kidding, right? Серйозно? Ну так, Ні, мені здається, там у Ого, осені якісь. Там у осені Чорна п'ятниця. З Чорної п'ятниці вона повинна починатися. Stop. Black Friday. А давай поглядим. Чорна п'ятниця є на у костричнику. І у кінці Kill his костричника. kid too? You had your Ні? chance. А не ведайте, Ну-ка, давай робите на Black подивимося. Friday. Роблять. One had solid intel there was a Castillo Ні, я не attack роблять there. знижки, а ті дають Just had the wrong one. знижку на PS You Plus. let his kid live. Это ось And then питаннячко. Castillo let you walk away from Я не the можу answer. тільки годні продавати. But the thing is, Danny, Так, на Чорну п'ятницю. Мгм. Yara is going to have a future. Ну, написано, що да, буде на Чорну п'ятницю. Ну, типу, роблять, що роблять. Добре. То ти значить це конець листопада. Ну, на місяць, напевно, треба буде взяти. Ні, ну на 2.
For all of Ну us. ладно, месяц, два месяца. Костричник, листопад, ну так. Или у тебя в конце? You had already made up your Угу. Ну, хз. mind, hadn't you? Треба лечить. Yara needs a leader, Clara. Not a martyr. Viva Libertad, Danny. Так, на Чорну п'ятницю будемо. Будемо чекати. Судовно. А ти, до речі? Ага. Все виконали? Так, а що тут? Все виконали. Там некий лазер у меня целився. Там некий лазер у меня целився. Ні? Пістолет дали Кварин. Так, и все, это вся миссия была? Да я ж кажу, Ті- що вона на стороні була, тому просто поїхали завершили її. А, фигня ты якась. Так а що далі нам робити-то? Ну, а дай-ка погляжу. Ну все, всі знищені. Ну, надо як-то Есперанза. А де він? Де його штурмувати, що робити? Ось, гляди, ось тут у нас є місія далеко на другим конце мапи. Поджакай. Больше не Ого, бачу. а що тут треба робити? Благословение Триады. Шибошки, Яскины, Оливасов, завезли легенди, мовим же один, знайдующая в регионе Мадругада, один в Вале. А, ну это какая-то фигня, это некая побочка. Это не основная. Вот тут так само есть некая миссия. Ну тут тоже побочка. Ну, побочка. Керанская оповесть. Я пропоную їх це саме знайти літак. А як это как? А, ось так. Он так не показує на этом приближении. Треба ще ближче наближати. І тоді можна... В сенсі? Ну, в сенсі показується місце, де літак можна викликати. Коли Ага. ще більше наблизить. Блін, а нельга просто от поглядеть усі місії, які у нас активні якось. Не. А, вот, ось, да, ось, все знайшов. Ось у нас благословенство Триады сейчас. Вот я отзначу. Это одинная миссия зараз у нас. Бо остатние это иранские оповести. Это типа просто second sight. Ты у нас 3 second sight миссии и благословенство Триады. 7000 метров. Я поставил это самое. То есть вот это вот благословенство Триады, которое самое далекое от нас, это и есть основная миссия. Ну так. Сідай. Не сідає, все сіло. Будем Джеймс Бондами зараз то ми. Ми за літаком? Угу. О, побач місія з'явилась. Ось є ще одна основна людей. Ну, давай. Ай, Ага. чекай, это... На другим березі. А, не, на 1000 метров, тобто ще Ну, далеко. На другим Дай березі. сяду. Угу. Не так близько, як здавалося. Треба ще проїхати. Да я думаю, мабуть, сплавать простей буде. Так, чекай. Де тут берег? Є тут Ну хз, лодки? ми довго будемо плити, я Ось, думаю, ось, лепше лодки. Є тут об'їхати. таке, погляди, є лодки? Лодки... Ні, не бачу. Да мусить бути. Ні, не бачу нічого. Зараз знайдемо. Вон є некий. А, вон там он есть. Тут чувак А с где ты РПГ знайшов? вибахнув. А где ты нашел лодку? Она ездит, хіба? Конечно. Мне здається, это просто гэты. Конечно, ездить. Думаю, ну ладно, бегу тоді. Только ей гранату закинули. Блять, да поможите. Да поможи. А, тебе аж ну так раскумарило.
Мне гранату закинули в лодку. Я вирішив, Ну, я буду ну, а лодку що ти? ремонтувати. а що ти під гранатами стоїш? Я лодку ремонтував. А, ти за кулемет сів? Ага. А як мені за кермо сісти? А, во, бачу. Ой, тут міни. Угу. Бля, вот и типа ни одна пуля не попадает в мину, ёб твою мать, что это за пиздец? Ти Просто. трахнеш. Ну на лодці, до речі, файно. Знайшли базу ніяку? Де база? А, во базу погляди. Где база? Какая база? Что 300 за база? метрів. Мабуть, там будуть літаки. Магчима. Hostage. Головне лодку не просрать. Ну, а то не знайдем літака і лодку просрем. Да тут мусить бути нечто. Береговая охрана у них, конечно, на уровне. Так, я знайшов ключи, конечно. А я БПЛА знищу. Ой, я Я зараз, говорю, БПЛА ГД супросповітряну оборону знищу. я зараз їх хакну. Коннектадо. Звучається. Так, а де тут это сирена, я не можу зрозуміти. Зрозумів. Ой, я бачу, де це. Я же знищив, що я не кричить ще. Ні, значить ще є. Максима внутрі. Сейчас знищу другое. Ох ти ж! О, все, я доучился, подучился. Блять. У меня трошки парашют не спрацював. Буває. Ой, тебе зараз заб'ють, осторожно. Ні, напевно, ні. Виживаємо покуль. Я просто Ну, не ти- розумію, блядь, Бо- а бо- как? Як тебе не бачу тут? Пали, правильно. Ой, ще один. Так, зараз я ізжулюся. Тут гімніки граю. You've got soldiers heading for the area. Be careful. Ах ти ж курва. Так, я скінчик знайшов. Форок дали тільки. Мені нічого не дали. I should check computer for any intel.
Треба проверить компьютер. Ну, один компьютер я уже проверил. Где другие? Ага. А, бляха, я не у той бок побег. Шукай другие компьютер тогда. У меня уже набои скончились. А там вертолет меня бьет. Але курва хуярить по мне, а. Gotcha! Danny, I'm seeing troops heading your way. Кажуть, групи на подході. У меня набоя нема. Это дуже погано. Не ведаю, може тут десь є бронь валяється. А якась. мабуть, ще раз треба до котрого комп'ютера підійти? Ні. Термінада написано, все. Мабуть, другий комп'ютер десь є. Ну не показано принаймні. А ти на сам верх залазив чи ні? Ну я на капітанському мостике був. Чи як Ну. це називається? Заветься. Ось у гэтым будинку я не був, до речі. Блять, а як ти тут? Ага, тут не хочеш запрыгивать, да? Это наш. Що представлять не будем, не? А де ворог? А ось він. Я коли ще раз з усіма розумію, що тут робити треба зараз. Покулютаюся. Потім розберемось. Що справді, чи на комп'ютері під кладовим нема жодних ценної інформації. Короче, надо узнать, есть на компе ценная информация або нема. Ну я один комп уже проверил. Магчыма, ще один есть, або ми якось його Тут не зачинений. допроверили. Не ведаю. Ну можешь подняться туда на мостик, мам, тебе треба Зараз проверять. спробую. Давай. Там я на капитанском мостику стоять. Коли это Ну, корабель, на- конечно. Не подается корабель. Ну да, він виглядає як корабель. Ну так. Ось на им. Блять. Ні, тут ну, нічого нема, нічого не Там показує. комп'ютер стоїть. Я його включив. Я набув коннектада довго час. Потім, Ну, напевно, щас, подлучилося. термінада. Щас термінада, да. І на їм ніякої інтеракції нема. Ах, это что за? Речь позначена. А, чекай. Нам надо, походу, на некую іншую базу. Не, или это есть база? Не, это и есть база. Ага. А, во, есть еще компьютер некий. Интеракт, ну-ка. Но это не ты. Это я отключил безопасность на базе. Ну, в сенсі, я отключил всю сигнализацию. Угу. Бля, може здесь знизу тут.
Мабуть, який інший комп'ютер є на цьому кораблі. Ну, я ось шукаю, типу, не бачу. Поки що. Знову от води нема на кораблі. Ну да. Він стоїть на этом. Так, ну пойду внутрь, похожу. То вниз можно ступить, спуститься в корабель. Хм. Угу, нічого нема. Забагувало. Магчыма. Ну, взорви Ну, комп'ютер, давай. мабуть. Магчыма, двоім померці трэба тады. Зараз почекай. А, не, чакай. Чакай, я знаю, где компьютер. Де? Походу, ось тут. О, А, я опошнього ні. знайшов, опошнього снайпера знайшов. А, ось у чим був сенс, да? Ён просто снайпер ховався, знести. ховався у кустах. Бля. Треба було опошнього снайпера знайти. Бігуть два придурки. А, ну да, гэта корабль, які загнали просто на ремонт. Ну. Типа будовали. І що тут можна викликати? Самоходи. І все. І катера, тільки... Ну, катер. Ну, тоді Нам нам катер треба... зараз потрібно. А, maintenance room кейтер. А, ну ми були напевно. Я тут був ніяких покойчики. Угу. А, так а є ж у нас гэты, той, що... Гэты не літає? Ну-ка, подивись. Гэты ж літає, напевно, так? Не ведаю. А ён хіба двумісний? Да. Герій. Чекай. Сідай. Давай. Да, він літає. А, ну і чудовно. А, тут от справа одна, бачиш, можна полетіти, а ну тут опошня зосталася, знищить його. А, ні, не опошня. Ось гэта? Ну, Давай, на його тоді. можна полетіти, вшатати його трошечки. Та не пиши ти. Так, уран треба таки залутати. Так, уран залутан. Ой. Там ще хтось з'явився. Enemy. Я нам гэтым пошкодовал, я так розумію. Так. Що, погнали. Погнали. Нарешті на місці. Так. Ага. О, зараз можна літати високо зато. Ну так, такі ось зліва, бачиш, над городом. Ну, над зону городом города. нельга. Над городом нельга літати, це відомо. Бо там нас скрипти забивають. Ні, ну снайпер сховався добре. Я ще ведаєш такі у гэтых, у кустах на голові такі. Але і на мапі не було ніяких червоних познак, типу, що він живий. Ох, это погляди, там памятник некий, помник, с крылами такі Де? великі. А, ну ти ж не бачиш, напевно. Ти Ні, спиною сидиш. бачу, да. Да, некая женщина з Некий мечом архангел. і щитом.
Ніч Архангел. Да? А, ну так. А, да, не, это женщина. Не? Не, мужчина, сори. Я думаю, это Архангел, типу. А, ну может быть. Да, подобно. Так, подожди. А ззаду покажи. Зараз, А, ну гэта нават некая греческая, некие греческие символы на гэтым. На щиту. Так, а на холеру мы тут сели? У нас тут миссия. А где? Десять- У меня не 10 показывается было. просто. Телефон. А, бля, было. Было. А шо? Была. А куди зникло? Не ведаю. Ten pomnik wniesiony, by pomóc w obronie wiernych Jaran i chronić ich w bitwie. Вот так от. Почекай, не зрозумів. Я так само не зрозумів, куди зникло. Мабуть, треба відлетіти і підлетіти знову. Типу, зайди нормально, вийди і зайди нормально. Сідай. Слухай, а мо... Що? Сідай ко мені. З'явилося, ні? Ні. Отлетим Слухай, просто. може вона вон там знизу, типу, де база, погляди. Просто залагала. Да зараз отлетим. Вот там, вот база. Та я зрозумів, треба відлетіти просто трошки. Так, напевно, воно зникло просто, що... Міхась, воно на мапі єсть. Нам просто Єсть? на базу треба. Нам просто на базу Погнали на треба. базу. Та ще під низу, да? Да. Просто на міні-мапі А, нема. во, І воно на- ой, заявилося. Гляди, Да що ну там дичь треба. яка. Що там треба, читай. Надшедł jebany dzień sądu. Daniu, spotkajmy przy El Guardii z Esperanzy. А, ну короче, Погнали просто споткаемся на памятнике. Мусим споткатися. Окей. А, Інспектор, Вот ось оно гляди що. табличку. uwaga, rozpoczęcie operacji będzie miało swoje konsekwencje. Короче, не буде, можно дальше опустить, допоки задание не буде виконано. Нормально. То бишь, это билеты в один бок. Ну, покуль ні, ну це на некий, ну так, на некий етап. Juan, what the hell are we doing here? It's best to hide in plain sight. What? I told her not to go. I fucking told her. Told who, Clara? О, Juan, what is happening? Нічого собі його свій ядерний гэтый чемоданчик. снайперка уїхав там. Castillo wanted parley. Just the two of them. А прикинь, там калік. І він відкриває, а там калік. А покинув його снайперка, яка стріляє ядерними набоями. Fucking idiot. Castillo's dog smashed our Такий бабак, і там ядерний взрыв. So what next? Не, мне версия с каликом больше подобается. Он типа, такие, вы меня уже достали, все. Я схожу в odpoczynek. Ой-ой. І він його зараз накурвать буде? breathing tube they read out their own mother. Then Він його буде зараз замість глушителя використовувати, як у этом апостолі. Ох. Там ж котов використовували, накольки я пам'ятаю. Ну так. Ну так, а ти бачив, яка там зброя у його? going quiet. Every single Де, soldier on that у island was У handled. Дипломатія? снайперка это. Ну ні, снайперка, яку він достав. О, These are elite terrorists. пригаженький який. You understand? Ага. I'll find sniper cover. You hit the house. I had my guess. It's family dinner. Бачиш, який у його довгий ствол? Ну так. Там кошака не хопить. Пистолетик? Пистолетик? А еще не, ладно, автоматик есть. А, не, автоматик не дає. А, автоматик у тебе, да? Угу. Бля, пиздец. Подожди, у тебя автомат, а у меня пистолет. У меня и пистолет, и автомат. L1 натисни. А, все, теперь, ну, оно не выбирало, не давало выбрать просто. Just leave me at a А мы где нарешті заходимся? Ага, ось ГТ база на самом помочь. Треба ще буде ГТ саме СПА тут знищить. Угу.
Как я высоко полетел. She's going to be fine. Угу. Juan, Угу. got eyes on А як нам туди? Тут нам треба, треба напевно, наверх, вверх наверх. спочатку. You need to get past the wall and do it without getting caught. You are a panther, Danny. No one can touch you. Кто добре, що ти напереді полетиш. The gates through the wall will be locked. Так. Key, Danny. А, так, тепер от сюди вниз. Только не забиться. І полетели. Я знищу это самое. Ay, come mierdas. Так, а що далі? А, Охуенная зброя. What are you talking about? Castillo's security found the stiff. They're on high alert now. Eyes open. Shit. Знайшли труп? ми побачили, мовчимо просто. Private villa without a massive security wall to get through. А що це за забор бронебойний, блядь? Упс. Ау, все провалено. Нам треба по стелсі ніяк проходить? Ну, напевно. Я думав, Нам ми до можем... этого і дали зброю з глушаками. Я думал, мы можем просто всех забивать, и все будет файно. Кидать? Ні. Як далеко. Just leave me at a giant cliff. No problem. Амиго, кстати, так само недоступно написано. Угу. Full stealth. Бля, ну давай тогда осторожно. Не. Бо я не хочу эту миссию 10 раз перепроходить. Блять! Я вниз свалился. А могу что-то зацепиться могу. Juan, got eyes on Anton's home. Okay, I am in position. You need to get past the wall and do it without getting caught. You are a panther, Danny. No one can touch you. Any actual advice? The gates through the wall will be locked. Find the key, Danny. Like some kind of key-finding panther. Suerte. Треба знайти ключ. We'll need more soldiers here. Супер файно. Так, я слева зайду. Officer, have to be careful. Ключи есть. Just the key I was looking for. Danny, don't you know how to hide a fucking body? What are you Да. talking about? Castillo's security found the stiff. They're on high alert. Михась, надо допомога на вулиці, іначе нас засікуть. Ще один застався. Все. Я знайшов это самое.
Не мусить поднять тривогу. Та, я так само ще одну виробив там знизу. Here we go. Juan, I'm in. Copy, Danny. Let's move. Who the fuck knows what Castillo's doing to Clara? Easy. You need to remember that these grounds are patrolled by Anton's elite killers. Your uniform is useless now. And if you get discovered, Clara dies. Shit. Right. Breathe, Danny. I got your back. Сховайся, там где-то хто-то нас бачить. Так, давай їх эту самую знищим. Бачиш? Погнали туди. А є, може, буде шмат шуму, ні? Ну ладно, давай пасні. Ну. Там ось навпрост за помником. Так, мы внутрь покуль не выходим, правильно? Ні, ми покуль периметр чистим. Сигналка. Убери, я сигналку возьму. А, ты, так, окей. Хтось кричить. Так, все, засталися Давай, внутрі, давай ще з напевно. этого боку. Мабуть, тут сигналка ще є. А, ні, я... А, і думаєш? Ну так, є. Давай, ладно, вирубаємо. А, і ось тут ще двоє. І ще один там. Таміна обережно, блядь, так я ж далеко нахуй був. Это я наступив, здається. А. Бо дамагнуло мене знатно, конечно. Все, тепер можна в будинок кості. Угу. Ті наверх. Так, а я думаю, это однольково. Okay. Gracias. Это не знішається. Ще 10-1. Не бачиш, як наверх Тут я не залізти? бачу. Ні. Ну він здається зверху. Може, може там треба. Я не бачу. Може спозаду? О, куди ми? А, Хотіли ось я одразу знайшов. залізти. Ти знайшов? Я знайшов. Угу. Добре. Бігу до тебе. А що там? Зачепитися треба чи що? А, там гэты... Блядь, кусти такі, які по стіні повзуть, що з боку від виходу. Зрозумів. Побачиш. Побачив. По ліяні повсти. О, Ліана, я забув, як називається це лайно. А ти знайшов гэтага апошняга? Чи... А, він внутрі десь, так? Угу. Побач з тобою. Ну, але я поки не бачу. А, він на поверсі ніжей. Чи він нарешті Невероятно, бо я тут усе оббіг. Десь у подземному бункері. Так, добре, погнали наверх, нам там треба упокойчик. Лихо зим. Нема і нема. Давай, я виходжу. Окей. Зараз катсцена може йти. А, да, давай. То wszystko jedno, kiedy не треба мені добігати до тебе. Ну ось так. Sit. Danny. Сит. Дані. Сита. My mother had a rule: no lies at my table. And so, Бля, ну він хворий, поки ліпо їм I had поглядеть. leukemia. Да, I лікемія Злагається його. трошки. 13 years ago. Його лікемія.
He promised what we are all so desperate for. Time. But it wasn't enough. Was it, Diego? Papa, I don't want to hear this story. I needed insurance. But the irony was, I hated kids. But Maria, she had a way with words. And here you are, Mio. 13 years strong. And what happened next, Diego? The Viviro stopped working. When? 6 months ago. Ni más sandida condolencias. No lies at my table! I will be gone. But he will see the vision through. Won't you? Truth or lies? Always truth. You're a fucking monster. Ah, I think that was truth. Danny, watch my little firefly dance. You know, when I captured Clara, I thought I had won. Мгм. It took my son to show me what was right before my eyes. А вон він сидить. На треба копіон підійшов. Там бачиш на червону кропку. No lies at my table. Ничего не мышцы триматься не подается. Come on. You will become my hope. You're kidding. Да, мені так само здається, він може його ранити, або просто не трапить у його. У нас же еще есть Ну. одна ветка миссии у You will нее. accept the rank of general. КЗ. My Danny Rojas! Та його не треба забивати, він уже сам зараз від'їде. True, Yara. От йому, Great, йому Yara. зосталося It's one fucking 200 Yara. ряди. Let us pick our own future. You're just some sick, dying old man. And you poor kid. Your brain must be so fucked up with his poison. No eyes on Anton. I'm taking out the kid. Who are you talking to? I'm taking the shot. What? No! Вау. Diego! Come, Diego! Now! Вот так. Did I get him, Danny? One. Clara's hit! No, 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 no! Да що ти вже, ну, я вже, все, пізда. She's dead. One. Danny? Come mierda. Вона вже назмагалася. О! І зараз буде якраз такий самий екшончик. Зараз буде не стелс уже подается. Ну так. Блять, да что она не помирает за этой сброей, ну? Ты прям стреляешь, об этом бы толку Ну. нема. Да, мне так само это раздражняє. Хуй пойми, як воно хп здимає, блядь. А у нас супрема нема, да? Чи есть? У меня есть. Есть супрема. Я дал Не, уже. Просто у нас же это самое сброю забрали, а как это как? О, так мы можем почти спала знищить. Да, давай. Блять, не холеры себе. Меня собака съела. Собака съел меня. Серьезно? На. Бегу. Тут 2 собаки, осторожно. Можешь не бег, Да, чувак. може не поспею не, я бег, просто. не бежи, тут еще 2. Ой, еще заспавнился на мне. Ох ты ж, блядь. Вот это мне уебали за РПГшки. Тут пес здесь. Раскушение бье. Answer the phone, Juan. Hijo de puta. Так их знищить треба или что? А, забезпечь. Ну, ну типу свалить треба отсюда просто.
Треба почти СПА знищить. Ну да. Я так розумію, без конца з'являється тут таке. Тому особого сенсу їх забивати нема. Да ні, здається, не без конца. Здається, вони все померли. Так, Enough blood spilled, Danny. Castillo has escaped to the capital. The island is secure. Meet me in the courtyard. On my way. бум. One can turn this into Supremos. А, ну все. А, ну тут ще некая миссия. Над Shadow Ну так, Event. это... Я же сказал, А, что это встретиться есть. там на насаді. Там ну, внутрь треба, бачиш? Угу. Вона горить. Этому подається Так, його а тут некую у входа- резиденцию знищили. Угу. Ну, його є ще, напевно, 10 таких. Трошки... О, набойчики. Juan! What happened, Danny? What happened, Danny? The kid. What do you care about some fucking rich mocoso in a castle? You think I'm a fucking idiot? А у меня целик на спине You don't еще. care about the goddamn kid. You just Не, fucking ну let по him факту, go. коли б ён дав вистрілити у дитя, то та дівчина, напевно, була б жива. A junkie. You can't Конечно, quit. тут вибираєш найменше зло. I am nothing like you. Як вас Я думаю, він все зваганяти? одно застрілив. Clara is dead. Ну, хазяй, мені здається, він був би розгублений на This is where we хвилю. launch our attack on the capital. Где ну так был разгублен. You know exactly Ну, тут один, what I'm что... talking about. Да, не заместо того, как хлопца спасать, мог бы You его are застрелить. Libertad Jefe. Ну Хотя бы его так, зброї так, не так. було, здається, в руках. Or lead Так, us to так, fucking так. victory. We never talked about killing the kid. Where are you going? To finish what she started. О, є червона штанця, у мене червона кашуля. Правило номер 3. Кожне харило, лідер і їх особистий... Кожен довозить свою революцію до власного кінця. А, лідер доводить. Ну, мабуть. Clara dreamed of this moment. When I met her, I wanted to get the fuck out of Yara. Then she told me what we're fighting for. She explained it really well. Fighting with you has been Так great. що, це типу все? Just great. I got your back. You have mine, you know. Я Even Чи думаю, вони ні. просто штурмувати збираються зараз? Будемо штурмувати столицю like зараз. all of you. Ага. What I'm trying to say is we're going to win. I promise. А, да, обіцяю, Bad at this. що ми виграємо. Wow. Danny, Clara was a great leader. But Здається, there's a нам новий reason костюмчик for дали. that. We're with you, Jefe. Ну так. Now, let's take our country back. Давайте повернемо цю країну, курва. Viva Libertad. Viva Libertad. Віва Лібертат. We got you, hero. Віва, віва, віва ла віта, віва Вікторія, Лібертате. Тихо. Get some rest, compay. Ну. Be the legend А tomorrow. він же ж, это ж перепел некую песню, не? Максима, я не сумніваюсь, коли гэта і сапраўды так. Я не так порозбирався в його творчості. Тора Деглеон. Señor О, гляди, некий усатенький дядь. must consider yourself. Угу. Ти би його забив. Треба забити, да? Так само. Sí, señor presidente. А, Гусеня гэтага. вусінь. Вусінь. Boats prepared. If we leave now, we can have you and Diego. This is the wrong design.
I said Pereira, not Van Allen. Do not pollute Esperanza with my father's obsession with Art Deco. Your eye is impeccable, Senor Presidente. Please, you must listen. At least the boy must be... Про евакуацію вони йому кажуть, і він каже, ні, ми будемо битися. Wait till you see it. Let's take a look at the plaza again. Something modernist, like Genere. Мохін, усе у криві. Але як то сумно виглядає, да? Коли посинівшими пальцями тримаєшся за Ну, город. о, фашіоніста дали. А що то? Костюмчик новий? Ну. Ля, який. А що дає? Дає А, що? і все, і це тепер наша резиденція. Так, Improve Soft. Дивись. А, повний сет у мене. Сюди. Але свині, конечно, свині тут. І басейн не сочать. Да, берет революціоністи. Где он как штанишки переодел? Камізельку революціоністи Да? А дали. где мои штанишки? Рукавички дали так само. Так, І так само дали штанці. З бутами. Так все, ми тупо на революція етапі. ну я штанишки треба все ж лазить. таки зміню. Треба лазити революцію. Ну так, відомо. Improved Blast and Soft Target Around Defense. А чому я не можу з ним порозмовляти, курва? Improved More Speed. After taking damage, это не цікаво. Де мої жовті ботиночки? Блять, ти можна з ним порозмовляти? Що я не можу з ним порозмовляти? Порозмовляй з Йоаном. І воно не розмовляє з Йоаном, блять. Мать, іди, ти, блять, мішаєш. Як порозмовляти з Йоаном? Ну ёб твою мать, Ubisoft, в рот вас поздравлял, вы шо, блять? Ну это что за прикол? Так. Як інспект змінить на жовті ботинки? А де мої жовті ботинки? А ось это. Не, Михась, у нас іншая проблема. Я не могу наступную миссию взять. Зараз возьмем, почекай, я ще не это саме. Не подобрав собі сетик. Greatly improves manual health recharge. Максима, тому що... А, може, кстати, до речі, тому що тебе поруч нема. Махчимо. Я тут перчаточки собі беру покуль. Десь у меня были желтые такие. Где они были? Ну, мне это и не подобается. У меня были дестифайные такие. Не гэты. О, вось гэтая, напэўна. О. Всё. Так, а если изменить не хочу, то... Так що треба до тебе подойти? Ну, я вже сам відійшов трошки. How about you make me one of those Supremos? Sure, I can do that. I'll call it La Espada. That's fucking original. It'll be small, but angry. And it'll spray knives and smell like a horse. Does anyone like you? Ну все, здається, тепер можеш порозмовляти з Хуаном гэтым. Да, зараз. Я тут тоже так само себе кастомизую. Бля, что у тебя на голове? Прикольно, да? Что за маска? У меня такой нема подается. А где ты такой взял?
А не ведаю, так що собі побачив. Вирішив. Що файне. Було б і это. Мінімот. А, есть. Slow down security camera and anyway. Автотурис. Detection speed. Ну, а я її одягнув не по свойствах, а просто по скінчику. Тут Я можна розумію, да. розміжовувати трошки. Your pass. You know, it might be a girl's name, but you should own it, buddy. Pablo, you're La Mora material. You just haven't. Ну, як тобі мій вигляд? А ну-ка. Так, я погляжу, де ти. О, ззаду. Ну, нормально. На дівчину не похож зовсім. Ось, а так нормально. Ну так, до речі, такий я тримався. Нікі, бандит. Бандитський. Так, все, я бігу туди. Да, просто тебе поруч не було, не мог порозмовляти. Hola, Danny. You want to know why I followed Clara? She had a vision. От це кек. Because she's nothing like me. There are too many Juans in this world. Too many Antons. And maybe too many Dannys. На вигляді батьки його не. На гэтых, на Чегівара, не Чегівара, на когось він подобний. Батько його не. Не ведаю. На когось це подобне. Блін, ну не може там... Просто в стилі таким. Ну... О! Ого, вот это столицу. А, блин, я без маски, курва. Некая катсцена неправильная. Маску здимаю на катсцену. Було б файно, коли б не здимала. Да не так ты страшно виглядаєш, як маску носить. Clara told me I should go work and Ох, ну дякую за комплімент. Дякую. Ти видиш пакет на голову. Це ж у З вельми Макдональдса страшним вишити. кіно було, здається. Ну так. От другої частини. instead of me, Juan. О, гляді, нас 4 катери їдуть. We take Esperanza. For Clara. Вертольотів нема дивно. Viva fucking libertad. Viva fucking Libertad. Віва курва лібертат. Check out the fireworks. Это пошли миссия, чи что? Не ведаю, зараз подивимось. То есть ты на мини подорвался уже. А, вон, глядели, такие уже пришли. Не бачу. Я с другого боку сижу, просто не могу поглядеть. Зараз треба буде Так по это я столиці з мусив боєм указати. прориватися. Ти що? А, да, до Антона йдемо. Блять, а зброя? А, зброя змінила там все. А, ти тут. А, я на тільки гэта змінила броні. Зрозумів. А де мой шротничок-то? Где мой шротник? Бля, я дамажений в хламину і не можу по... хилиться. О, мой шротничок. А чому не можеш похилиться? Нема хилки. Nice one, Espada. Danny, our squad breached the capital. Castillo's forces are not letting up. Be ready. Eyes open, Paolo. Аж... Вау! Это ты лежишь? Go
Не. Ой, то есть там... Это кто-то из неписей. А, там это, кулемет их забивает. Угу. А, не кулемет, снайпер. Бля, ебать, Капитан. меня накидали. Я забил снайпера количество. А, я все равно без хаповы. Бля, да Мактига, что за Мактига. дичь? Мось это жахнуло. Угу. Мне якось треба прориватися вперед. І пожадана по стіні. І хутко. Еще рухаемся наперед. Покуль чисто. Тут 10 міни, розтяжки обережно. Над нами кто-то? Да, Я 10 подымусь. там есть. Ох ты ж, бля. Бля, я при тим не розумію, сконт меня хуярить. Я реально тупо не розумію, сконт меня Мина хуярить. забаковала, не выбухая. Меня забили. А ты далеко где? Ой, ты далеко. Да, далеко. А тебя танк зафигачил. Да. Ну. Хуй его знает, я типу не ведаю. Я даже не бачу ні танка, нікого, я з неписями так стрілявся. Да я просто дай мне померти, головне сам не помирай. Все. Остатнее пофигу. Танку все одно. Ой, когда танк не пережил уже. А, это розтяжки якісь, чи що? Ні, це світошумові кидаються. Слушай, ну тут бойка такая ожесточенная. Не на життя, а на смерть. Espada, what's happening? Anton's Air Force! Ken, you're getting swarmed by fucking helicopters! Keep your head down! Я просто широ тут часом не розумію, сконт херачить. Ну, как просто забить их. Я стою, кручуся, блядь, як дебіл. Ну так, есть такое. І на некие скрытные. Ну, занадто неїбачними їх зробили якось. При тим вони ще вельми агресивні некі стали. Ну, чим звичайно. Угу. А что ты их ранишь, не забиваешь? Ну, хай живуть. С плюсиками покидаешь. Пулемет некий. Ой, ходить. Бляха. О, дякую. Я лись не помер. Я тут посижу, пока здоровье обновляется. Так, набойчиков нема у меня. Есть скринька под набойчиками. Зараз я возьму. О, дякую.
Дякую за набойчики. Так, а куди нам далі? А, все, Ну, бачу. сюди. По зіпойні. Esperanza! Radio Libertad is here with the real voice of Yara. We have freed your airways, and now we're here. Бери набойчики собі. We have to keep pushing. Так, чекай, де тут Gracias, набої Дані. побачу. А там на радарі погляди. Кенька. Да, але не на даху, напевно, я туди не доберуся. Блять, чекай, може. А, ні, ось вони. Бляха, огнеметчик. Бля, не бачу закон, нафіг. That's one for papa. You got this, Danny! Put Castillo in the dirt, Danny! Да де він там? Ах ти ж мразь. Нашего забили. Уставай, уставай. Не треба помирать. Так, ну все, я вже майже достався до його гетого, до головного будинку. Doesn't matter. Anton is backed into a corner. Just be ready for anything. Juan, it's okay. School is Що, Міхась, я чекаю тебе. Я бегу. I'll see you at the top, guerrilla. О, это той будинок, помнишь, ты его хотел зайти? Кулеметы, блядь. Да, я побачив вже. Блядь. Я пошел замахаться, Бля, я не тоже. переодолел. И это была помилка. Не переодолел. Это была Я бы помилка. было гранату кидать, мабуть. Я кинув, да, але він мене забив у момент, коли я Я кидав. сподіваюся, ми почнемо отсюль, где померли. Так само сподіваюся, що ми не почнемо зараз бігти з самого початку. Не хотілось би, блядь. Ну Ах, добре, ти ж добре, хорошо. недалеко. А, Так, давай тоді з гэтымі кулеметами неяк поосторожней. Угу. Тут шарми на зброї. Так, я ведаю, так. Или это ти констатуєш факт? Вітанки, Лепус. Гэта йому подобається моє тут. серденько. А, Мы двое в один и той же кинули. ой-ой-ой, ти в мене кинув. Ой, тут ще одна хаєшка. Откуда я тут така? А, не ведаю. Нам кудись наверх треба лізти. А як? А куди? Ми минуло... А, ось тут я бачу, тут приступки там де я. Бітанки, до речі, Лепус, як у тебе справа штанова? Ух ти, тут розтяжки на сходах. Угу. А, на тих нема. Ей. Ну ось я гвоздей поїв. Цвіков. Де ще виший? Ой, кулемет. Угу. Я обходжу його. А, ні, як так собі, нічого нового. Так, ще вище можна? Чи не можна? А, зачинено, нельзя. Без шахту?
Чи можна було зайти Да, там, сюди там в прийшов? шахте лифта есть крюк. Но я тут просто бьюсь покуль. И тут вот еще лестница есть, до речі. Цікаво, хто дорогу з шарміками придумав. І хто був перший. Махчимо, першими були Valve. Не впевнений. Не буду, не Не-не-не, буду шармы сказати. Call of Duty. Call of Duty. А Call of Duty? Угу. Як я не мені не забили-то. Бля. Здається, у Warzone були шармики. Ай! Ну хоть перед тваром бы не спаулить, блядь. Живі, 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 живі. От все, що хочеш, роби, але живі. Бо я вже помер, а ти живі. Кров з носа, але живі. Я ще трошки. Я 15 оце секунд живий. ще живі. Живий, живий, 15 живий, секунд. 15 секунд. 10 ще живі. 5 секунд живі. Все. А, подождите, я помираю и все? А, ні, хух, я думал, типу, один з нас помирає і місія скончена. Я вже спужався трошки. Бо на мене ніяк несподівано там вискочили з двох боков. Слухай, ну тут аптечки я вже жру одну за другой. Вони просто ніякі жорсткі. Ніхуя. Так я так само, меня тупо подходить в голову б'є одним ударом, все хелспойнти здимає. Ой, я помер. Я постараюсь хелпануть, конечно. Ну ти головне живий. Це пріоритет номер 1. О, дякую. А куди вести-то? Треба Ну, наверх сюди. подиматися ніяк, да? Ну, во, ліфт гэтий вот нам треба. Ага. А гэта нам не Иди подойди? сюда. Вот гэта Не-не, напомню. сюда иди. Где я? Михась. А, ну ты... О, я Ладно, дошел. Я без тебя. Это я сел в лифт. А, ты сел в лифт. Угу. Судовно. You have Що зараз? set my city on fire. Сколько боїться? Destroyed the dream of paradise. Може бить, але я сомневаюсь. Promise me and my son. А може і ні. І може он сейчас сына захерачить, а потом себе. Ні, син мусить жити, не подається. Yara is burning. And you don't Kirali. put out fires with free elections. He's about the same age I was when Nigarias murdered my father. А як это не Че Гевара, а хто там другий був? У Хубі. I'm sorry, Diego. You М, everything Не ведаю. Як його, блядь? to make you stronger. М, Забився. You are not Ось на going його to його kill не him. батько подобний. He's gonna die anyway. Да? Не, я не пам'ятаю гэтых всіх диктаторів. Революціонерів і гэтак далей. Смерть. You will protect him from your friends, from the monsters. Фідель Кастро, во. I promise. Ось на А, Фіделя Кастро. Кастро він подобний. Да? Ну хз. Мені подається. Бачиш? Я ж сказав малого захуярить, а потом себе. Ось він. Everything's gonna Який? be alright. Don't move, Chamaco. Бо малий обрав смерть, коли вони розмовляли. Don't duck. Juan, he shot Diego in the fucking chest. Fuck you, he's bleeding out. Бля, але, конечно, ён набрав собі досить таку мучительну смерть, як мені здається. Ну, ён перерезав собі горло, але мог просто стрільнути собі в голову. Його ж пістолет, напевно, не однозарядний. You were the lucky one. Він взяв горло собі перерезав. Це ж досить така жудасна, мені здається. Move, Danny.
Ну все. Конец гульні здається. What's happening? Ні, його може і воскресять зараз. У нас є ще одна місія, до речі, там. Далеко. А, так это то, що ми не ведали зробити. Пам'ятаєш, на виспі ми там не ведали, що зробити треба. There's only one person I trust in this room. Це менавіта тая. Нам ж будуть доступні всі місії, що ми не пройшли зараз? Ну так. Титри. No, it's not. I'm not a politician. Clara was. Ну все. Малому вже Сенчен все. помер. Сенчен The помер. only reason we are standing Ну ти що here, думав, я новим диктатором we буду? wait for one person to solve all our problems. When tyranny is law, Мабуть, тут є альтернативна концовка, коли ось ту місію ще виконати. Where are you going? Yara's yours. Хз, я не ведаю. Але я чомусь ці чекав, що прикладно так буде по їх стосункам. Я якби сапраўды не ведав сюжет, але мені здавалося по їх стосункам, що він заб'є свого малого, бо малий є трошечки такі, ну так само покалечені. Революція ніколи не скончається, ось так. Ага. Гурила. Для партизан революція ніколи не скончається. Viva la Revolution. Viva la Revolution. Так. Take back Опа. Yara. Это он... это виспа, де ми святкували колись, напевно. Максима, вельми подобно. Ну окей, вони його свергли, а що далі? To her Yara. А інститутів-то нема. У гэтага вся проблема. Треба будувати інститути. Never gonna be an election. Ну, інакше знову прийде новий бандит, який To make sure of that. побудує хунту. You want to go hunting? Озброєно. Без інститутів нічого не буде. Fucking mirror. Wants a guerrilla. Always a guerrilla. І чим більше інститутів, тим ліпше. Ну Я так. ось так скажу. Santos smuggled me into Uganda, so I Факт, steal him факт, goddamn cigarette. факт. Yes. Angry motherfuckers. But that didn't stop me, Danny. Just gives me confidence. Ну що, гештальт закритий. Ну що, далі будемо у GTA Online? GTA Online? Бля. Можна поспробувати. Ограблення там ось гэта все. Можна поспробувати, до речі. Я, ну, GTA ніколи не гуляв на консолі. Там є вот так прицелювання. Так, Skip очікування cinematic. на партнежа. Окей. Я, коротше, скіпанув титри. Як Я вам розумію, сюжет? що Ну гэта такий Максима файний, до речі. повага. Сюжет? Да не ведаю, він просто як оловок. Типу, такі. Давай Досить. попробуємо ту місію на самому лівому нижнім, де у нас. Давай, но але мені здається, що ми просто не розібралися, що там робити. Ні, це дві годи. Ти не про ту місію кажеш. Да? Це так само скіпнути треба. Dad thanks you for your Да, напевно. Я люблю дивитися титри, коли вони пригожі, видиш, часом роблять їх такими досить кінематографічними, Саме скажімо так. Які анімації, такі пригожі перельоти, в стилі Ось, гульніть. Ну, не на этой виспі, ну, до речі, ми сюди можемо подойти, а на другой. Это можно то так они разобрались. Тут можна прийти, замовити нове GTA саме. ну давай став туди кропку, куди нам. Давай сходимо туди. Поглядім нову, зробимо нове Супрема. Побудуємо. Мабуть, хапає вже на всі. 300. 3, 4, 5. Хапає на всі, до речі. Можна всі замовити. А бігати усе одно з тим. Може, коли всі не замовить, місія виконається, ні? Ти поспробуй. Тільки там мені так мені треба зробити. Тут ще матеріали за ГТ набуваються. А, ну це херня. Поспробуй ти. Я, короче, усі замовив.
Далі тільки на матеріали їх можна обмінювати. А, почекай, complete Triada Blessings, кап отримати опошні. А, ну да. Давай виконаємо Коншона. цей квест. Don't take any shit, Danny. You said it first, Danny. Anton's dead, but his army's still out there. Да. То і була місія, просто скупити все к хуям. Їх тут можна вертольот замовити? А, так чекай, зосталося опущення баз FNZ. Бачиш, і все. Опущення бази. Триада ГТ треба. А де вона? Я не На бачу. виспі на сусідній. Да нема там нічого. А, Во. все, блін, побачив. Так треба тоді викликати Так, а тут можна що-нибудь викликати? Тут лодка а, літак. є вертолет є. Літак, так. Гелікоптер. Блять, нельзя скакать. І за це нам дадуть ще одну супрему там нейку. За эту миссию. Так, ну давай сідай в літак. Давай, Амаль. Все, сел. Ну, давай, туди на його, лети. Ну ты, конечно, блядь, страшно в этой маске. Куди ти? Блядь, як перехопить керування? А, пересядь нам. Ти перехопив? А ти плавав? Я перехопив, але ти плаваєш, Бля, я да? просто... Я випадково... А можеш на воду як-то сісти? Я залезу. Я не думаю, що це буде добра ідея. А може ти просто помреш? А як я помру у воді? Ну, нырни глибоко. Хіба що ти постріляєш по мені? А ти не можеш нырнуть? Глибоко? Ну і все. Ну це довго буде. Ну, а що робити? Ладно. Я ж тобі на воду не сяду. А мог би. Мог би. Зазвониш Ісусу. Я на розвідці воду, ти сядеш. Ну. А, ні, це Моїсею треба телефонувати. Сорі. Я можу тільки над водою зависнути. Що там, довго тобі ще помирати? Ні, ще помираю. О, Все, помер. все, я полетів туди. А що у мене? У мене хуку нема. Він безгучно, Ти з'явився? О, респаун. Да, він тихо вельми працює, гелікоптер. У мене так само нема гуку. Бля. Він ще й забахував, коли ти випригнув. Подожди, чекай, а постріляй. Ні, так стріли працюють. Він не працює. Він та нема гуку. Ну ладно, гук винта ми як-небудь переживемо. Ти, короче, випригнув з вертольоту і забрав з собою гук. Що ти так розмовляти став? Ніколи не розмовляв. Ну. Просто посміявся і сказав, що ти. Бля, не сумно зовсім без этого. Без винта? Така тишиня, капець, так? Ну, що ти випригнув? Ніякого саунд-дизайну. Такі, ну я пішов. Я пішов. А я, блін, короче, типа, керував, ведаєш, правим стиком, і у мене палець сослизнув і на квадрат. Я так як-то лініво, мені так було впадло палець переставити, видиш, але він уже був на ліміті свого згибання, і я так думаю, ладно, я так потрошечки буду тягнути. А там є дірка ніяка. Але ти файно зреагував з охватом керування. Я можу. Ти можеш. Сесть у її. Махчима. Нормально. Але місія ще ніжей. О, так. Є спічога тут така. А куди?
Блін, мені чомусь здається, що яка нас знайома. О, That's it. Окей. Let's put you back where you belong. Які тотеми. що, виконали місію? Ні, що то відбувається, чекай. Опа. А що це? Coño, it's real. О. Ні, це Unreal. Unreal Engine. Во, ви ж О, ага, приз. Апошно. Взяли, да. А що він дає? Ага. Стелс Супрема. Ну-ка, я натискаю. Ну давай, я дивлюсь. О, ого! Ой, тут некие. А ти ззаду. А, ти типа небачний, напевно, становишся, типу, як дух. Угу. А, и вот, и звежента новая дали. Прикольно. Вот теперь это наша кишка. О, файно. Undying Tradition. Diagon Story Complete, ряда блесен. Ну все, виконали. Блин, прикольно, слухай. Ну, файная пантерка такая. Во, гляди. Гляди, он типа режешь вены, да? Угу. И вот перетворяет... А, и так меняется у тебя все, прикольно. Ну, да. До речі, осуджаю те, що я сказав. А, і нек зброя змінюється на іншу. Ну, ну. Good luck suing gods. А, это некий... Бля, прикольно. Некая фантастика тут уже пошла. Так, чекай, а за Мігасом Ну, що можна зробити? Да, я поглядюсь. Хочу поглядеть, що за Мігасом. Окей, Ну, все Шигули. миссии выконали, отрымливается. У нас, ну да. означились все военные базы и все КПП. Ну, окей, да. Ну, мы бы мы все закончили, она типа дальше зачищать Не просто. special operation available. Ну що, все, напевно, можемо сканчувати. Ну так, а що нам ще робити? Ну. У нас Але Гельштальт з забойством диктатора закритий. Story completion 100%, а там гэта на 60, 50, 56. Ну, це вже не так 33. цікаво, напевно. Ну так, это уже, блин, 1000 маркеров, это уже все. Ну. Головне, що всі місії виконали. Головне так, головне так. Вот тут 10 ХТ саме є. Яскін'я Алува. Не ведаю, що дає. А як вийти отсюда? А, пошли за мною. А у меня так само з'явився ХТ саме? Хто? Аміго. Не Ну з'явився. да, да. Там два бегало. Не? У меня тільки гапа. І все. Капець. А що, цікаво, чому так? Да був сюжет твой. Ага. Ну все одно дичь некая. Я лічу, що так неправильно. І агулам, що прогрес тільки на одного залічується. Так Ну. само лайно некое. И трофейчики только тебе дают. Ну, Все, полетели. куди? Вверх. А. Дозорок? Ну. Я так разумею, мы вольно обирать все, что хотим. Але мы ничего не хотим, в этом справа. А, ведеш, що я хочу? Что? А, ты выпрыгнул? Я не можу просто сказати, це услухнути. Я зрозумел. Ты хочешь выпрыгнуть с парашютом? З парашутом, так. Я пропоную тоді за полгодинки захопить весь ХТ КПП и на этом скончить. Не, я думаю, мы больше потратим, чем полгодинки. Ну, мы будем туда лететь худенько. Их, ну, мы бы хулилион ляд будем лететь до першей, до другой, до третьей. Там, типа... Думаешь? Ну да, там остатнее еще долей.
Там може маль Ну, так это долетели. хвилин 5 лететь. Там може побач. А, вон я Ну. бачу. Бачиш, вон гэта саме, вежа вось гэта бачна. Ну, Трошечки. ну я ж кажу, хвилин 5, ну, хвилин 5 лететь до гэтага першага КПП. Нам треба істребитель. Ну так. Добре, що ми туди не полетели. Ну. Бля, реально, мені здається, ми туди машини їхали, воно хутчей знімало ГТ Ні, ну метри. ми машини там близько були. Ну І зараз там воно було як-то 2 прям, кілометри усього. прям жах як довго знімає. Там 2 кілометри було тут з чим. Слухай, цікаво, якщо я... подожди. Ти лети, а я кое-що зроблю. Та в воду випрыгнет, да? А, ну да, ти вельми моцно відриваєшся від мене. Бля, мне треба померти, подожди. А, зависни, чтоб тебя не телепортировало ко мне. Я помру зараз. Давай. А, не, прикинь, я не разбился, упал, блин, прям ноги помочить, не разбился. Может так. Я просто думал на гэтым... Як эта штука называется? С крылами такая. Винтокрыл. Короче, Ну, я зрозумів. Не, Вінксют, не гвинтокрыл, вінксют. на якой я летаю. Вінксют. Типа, не пам'ятаю. Да, На вінксют. крыле. Да, і от я думав, що я на ім змогу лететь, може хутчей, чим ти, але ні. Хотів поспробувати просто. Бо, звичайно, здавалося на ім висока хуткость, коли так з гори падаєш. А тут я щось дропнувся, аномально не Мы рухається. полову шляху уже прилетели, так что. Ну ти можеш уже лететь, я Я понял. уже бачу, что я могу лететь, да. What's it going to cost me, Donna? Is that all you think of our relationship? A famous FND drill sergeant pops out of hiding, and this is how you treat me? Uh-huh. Killing him cost me nothing. I live. If not, it costs my life. Блин, ну шкода, що это малий помер. Та не ведаю. Блять, ну... Що було? Да я знову випадково натиснув срану херню. Поклав джойстик, покуль нічого я розоб'юся. Поклав джойстик, покуль нічого не робив, крутив стиком, блядь, забив і поклав руку на його потім. Бля. Капець, я рукожоп. Ти напевно на гэтым помер больше, чем за оцю хуйню. Да. Я серйозно, я просто поклав джойстик. Ну, я Типу, зрозумів, і так. кладу на. І потім поклав руку наверх на кнопку. І треба було покласти І міновіто на квадратик. квадрат. Ну так, Так. так. Якое ж є рукожопство, а? Цікаво, з якою хуткостю ми летим? Не написано там на спідометрі нічого? Не ведаю. Погляди. А, у мене спідометр справа на нулі, або цим би ми зовсім не летим. Бать, гэта не спидометр. Не, вот спідометр. 1000 метрів на годину. Так, это Написано нет, справа. Компас працює. Компас працює справа, самого права. Самый правый. Да, я бачу. Але що я там на нулі написано? чомусь. Висота 500 метрів. Ось гэта я можу тобі сказати. Ну, гэта і я бачу, що воно працює, воно показує вишеню. А там, що справа, я не бачу там. Но справа воно на нулі лежить. Стрелка. Дивно. І тахометр так само не працює. Що дивно тоді так. Ubisoft. Ubisoft. Ох ты ж курчак, нарешті ми долетели до гэтага говна.
давай у стелсі гэты режим попробуем активувати. Я не Гэты готовы. як ён. У тебя готово? Трошки А, блін, не, да, не доготово так само. Давай на наступний. Ладно. Ого, оно с одной этой кладе. Ого! Это вот это? Зброя? Да, дробь Таша. Ебануться жесткая штука. Ну так. Хорошая, мне подобается. Вельми клевая. А, все ж таки спрацювала, да? А я по їй щось стріляв. Не допомогло. Блять. Мне гранаты скрали. Да, не хочу сдохнуть. А як у меня гранаты скрали-то? Не, ну а бронированных все ж таки не с першей забиваю. Бля, и Почему набоя у меня нема. гранатов нема? Где это меняется? Так, а мы когось не забили одного. Инспект. Есть контакт. Бля, такие анимации бесячие, это Ну, жах еще просто. хочешь в меню покопаться, не дают. Ну. Все, що скриптоване, все бесячее. Все Мгм. факт. Так, инспект, давай сюда. Не могу изменять. Блять, треба верстак. А ты есть верстак? Не упевнений. Хоп, Ладно, kills. похрен, погнали Challenge на updated. наступне. Все залутал так? Напевно. Все, що побачу. Погнали А що на не сусідню побачу, туди, то не де побачу. наш гвинтокрил. Блін, шкода, у мене у гэтым дробовику патроны скончились. Угу. Два КПП, две базы. Я так розумію, потім у нас все буде захоплено. Коровки. Дуже хочу спати, Ой-ой-ой. мені треба комусь А, ні, ладно, гарбату лети. отдалить. Лети без меня. З кимсь гарбату допить. Вітанки, як у тебе справа, тіртхи? Що, ти знову кого випихнув там? Да, нормально, я лечу тут, все добре. Да, Снова я просто выпрыгнул. думал, что мы уже над базой, и это... А, Дороги. Хочу спать, але мне треба з кимсь гарбату допить. Давай, з нами можна попить і гарбату, і пиво. Вау, вот это мне накидали одразу. блять, все одно включили. Бля, да что я дохну как пес? Да, так а что за дичь такая? Типа, что такое? Блять, нихера себе, с кулемета наваливаю. Да вот и я в ахере. Я типа просто поднялся, меня одразу О, меня поклали. челик поднял. А меня нет. Такие он. Сябр. Блять. Лишь бы я его забил, не тебе подымал. Подвели меня, Блять. клёс. Я тут побач лежу. О, дякую, Походу меня сейчас покладут. Граната! Бля, они некие занадто жесткие стали.
Да ну нахер, я не разумею, типу, блядь, а что такое? А Они ты что, ж типа, хотел сразу стелс не NPC, активировать. не NPC на максимум прокрутили, чи шо? Ты ж хотел стелс активировать. Да хотел, але ж мы пошли штурмовать. Зазернула у... ну мы уже революцию здійснили. Все уже, революция сталася. Зазернула у гаманец и вирішила, что самые лепшие забавы бесплатные. Ну, Так так, завсёды. Это факт. Это факт. А Молику смог кидать, это нормально? Так, еще тут один заставився помирать за ідею. Ну, не, помирать за ідею не згоден. Молику смог кидать, вияснилося, що ж таки добра ідея. І він згорів. Не ведаю, якою повинна бути ідея, каб я погодився за її померті. Так. Так, літак, він так де наш? Анімація О, була і все. А, ні, він стоїть. Його поставили на парковку, погляди. О, дякую. Подарство революціонерське. Ах, это челлендж некий. А, ну тут гляди, тут же буде над городом это. Думаєш, Бачиш? буде? Конечно. Давай тогда ниже лететь. Ну ладно, ты правый. Що таке? Куди ти, Міхась? Ну, ты же сказал, нельзя над городом летать. Блять, он меня Так, задавил. так чекай, ми ж можемо отак от лететь, низько. Не можем. Сідай. Я не могу. Чому? Сел. Сел? Но restricted airspace нас забьют зараз. Ні. Да. Ладно, що зробиш? Не Я говори. намагався. Я хотел машину нам скрасть. Блядь, а як він з одного удара кладе? Курва. Я в ахуе. Меня забьют зараз. Я не разумею, что они такие, блядь, жесткие стали. У нас тут две машины есть. Три. Ладно, короче, в дупу их седаем у машины. Погнали. Погнали. Стой. А, ты не сел? Ты же сказал, погнали. Ну я только поехали. Так это было подтверждение, что ты да, погнали. А я подумал, ты сел уже. Нормально. А он еще машина ремонтуется. Вот это мне факт. подобается. Так, все, приехали. Ой-ой-ой, нема здоров'я уже. Блять. Як так здоровся, ну? Бля, та же хуйня. Я перед тем, что вошел в в призрачный режим, мне просто сразу же сняло все здоровье. Давай зараз сапраўды пастаўся. А чым гэтай гульні можна столькі часу займацца? Я сам халеру яго не ведаю. На самой справе там, тут речі, знижка івенти, які на Season Pass повторюються. є. Тут івенти, які повторюються без конца. Давай Як би поставься тому- зараз. Давай. Готовы? Давай. Погнали. I'll do my best. А, вони нас все равно бачать. Здається, фішка у тим, що ми їх бачимо.
хіба ні? І ми їх ваншотаємо так. ще, до речі. Ось. Якось так хутко, нічого собі, прикольна штука. Ну. І сюди магію І додали. сюди магії додали. Ну. Ніякої магії. Ніякої магії. Просто зарвалися, усіх поклали тваром Ну, униз. тут розумієш, що ця гульня – це магія. У тебе з пулемета накидали просто цілу обойму, ти взяв, попалив і здоровий. Тому тут уже від початку трошки магії. Так. Так, давай поглянемо, що тут. А, ну тут дефолтні кари. Викликай. Eat some wings. Викликав. Іди. Написано, вон она уже, она приехала. Вона не доїхала трошки. Не доехала, да. Сідай, да. Ты поставишь кнопку Т. Коннектин, меня выкинуло. Чому мені... А, ні, почекай. Это... Блять. У меня ты сидишь. Это некая менюшка выскочила. Я натиснул. Все, поставлю. Бля. А, серьезно? Ты меня чуешь зараз про джойстик? Ну, чую, да, так. Ну, не, про гульню не ведаем, напевно. Выключи микрофон на джойстике колеса. На контроле. Все, зробив. О. Это меню продажу храма выскочило. Коли я мапу хотел отчинить. Меню продажу. Купи еще что-нибудь. Купи еще что-нибудь. А я мапу хотел отчинить. И она отчинила эту храму и поуключала микрофоны нам за этого. Что самый жах. Коли микрофоны не подключала, чтобы добро было. Ну. Ведьмарское чутье, напились подозреваю. А, ты ж хотел очередь Ведьмара погулять. Ну, я гуляю зараз у Ведьмара паралельно. Бегають, думаете, на не башне. Ну так, думаем, что мы не башные. Я реально думал, что у меня не башня, а отрымливается, что мы просто всех Ты бачим. никого ассасина поставил на эту торпеду? Угу, да. Он головой Пришпильно, шибал. Пришпильно, так. А, ну это ж Ubisoft. Ассасин, зрозуміло. Ну. Але цікаво, коли вони з Асасіна, ну, перапрацують концепт, приберуць адтуль ось гэты абстэрга і все вот эти асасінаўскія приколы, і залишаць просто некія гістарычныя моманты, такія цікавыя, ведаеш, з долькай фантастыкі, то было б прикольно. Ну, і пераназваць эту франшызу якось. Бо там вельмі шмат цікавых асоб, вакол якіх містыка... Зрабіць атрымаецца ад інспекцыі. Не, чаму? Типу, ёсць просто шмат асоб, вакол якіх досыць такія містычныя чуткі. Ці як яно, легенды... Не, ну чуткі, напэўна, ну, да? Ну што, пастаўся? Пагналі? Так, давай я тут запаркуюся. І вось на базе гэтага пабудаваць новую гульню. Типу, з тымі ж самымі механікамі, мне здаецца, было цікава. А дзе есть наверх залезці, не ведаеш? Не, я вот шукаю. О, я могу сходить компьютер отключить, але далеко бегче не хочу. Я таки галоўны ўваход знайшоў. Я тады праз галоўны зайду. Давай. А я праз нейкае акенца залез. А, таксама файна. Все, актывуем режим, погнали. Давай. А як наверх залезть? А тут приступки были. А, и скончилось. Да, мы амаль всех забрали, не? 2 засталось. Собака вон.
Бля, я Блядь. знищав гэтую лайно галімае. А, там некую іншую націснули, да? Ён вон далёка-далёка дзесьці. Я бачу, да. А дзе? Ну, так само не поразумею. Напевно, все. Не, Що вон ти машина, знищиш, що машина треба? приїхав, машина приїхав. А, К головному входу. курка. Зараз розберемось. Я хотів гэта ракети кинуть, а їх не було. І ще залишилося 6. Вертолет. Ой, блядь, забили меня. А, блядь, у меня нема ничего для вертолета, надо менять в менюшке. А я поспею до тебя залезть. Мне коли что, так само ничего нема. Поспеешь. А, вертолет дальше можно с этой пушки забить. Ну, хз. Пробуй. Один. Вон за древом. Шмати на йому дамага дає? Не ведаю. Не шмат. А, шмат. Там ще щось хтось. Не могу. А, вон в куту ховається. Ну все. Ебать, я подкинула, конечно. Немагчыма супраціўляцца вялікай чырвонай кнопцы. Гэта так, факт. Я заўсёды хачу шосьці націснуць. Я нават калі набываю новую рэч, якую-небудзь, якую я не ведаю, як кіраваць, я адразу все кнопкі, ну, на ёсць кнопкі, я адразу все кнопкі спрабую, я не читаю інструкцыі, я просто спрабую іх націскаць і гляджу, што будзе. Угу. Таксама з пультамі для тэлевізора, зусім, абсалютна зусім. Так, ну все, мы пройшли все на 100%, я так разумею. Так, Unity максимально наблизіўся да ідэалу ў плане рэалізацыі псевдагістарычнай лініі, але потым пашык сюжэт. Ну так. Ну, я бы сапраўды зрабіў штосьці там з Вашингтон... Не, подожди, это не, з Лінкольном. З Лінкольном можна всякие нам історії цікавыя не хватает до там, нейкага з челленджа. некімі еўрапейскімі дзеячамі, там, типу з Да Вінчі, тым же самым. Чаго не хапае? Трех челиков забить. Давай знайдем каких-нибудь. Так а зачем? Что нам не хапает? А шо, зачем их забивать? Я просто Не видно. разумею, Там некий челлендж. Забить 50 ворогов. Еще 3 за 108. О, господи. Ну давай забьем. Сідай. Поехали. Так, чекай. Аби забить когось Михась. Давай. Агулам, мне здається, зараз дефіцит на гульні про вампірів так само. Ну, нормальні гульні про вампірів можна А зробити. есть нормальная, кроме там вампир, маскарад, а что еще есть про вампиров? Ну так вось, я про то і кажу, що, типу, я б хотів какую-нибудь файну гульню про вампірів. Я ось зараз чекаю этого Даунволкера. Blood of Dawnwalker. О, дави. Так, я ще 2 за 108. Хорошо. От CD Projekt. Мені здається, у жнівні повинні викинути уже її. Релізнуть. То я сподіваюся, що це буде гарна гульня про вампірів. Я так розумію, ти прийшов гульню, і тобі дають, короче, дейлі челенджі некие, да? Може. Как ты кожный Типу, день щоб ти выходил щоб- в этой Ubisoft'овский... Ось, приехали, вылезай.
Это рофл? Они збігають від нас, чи що? Блять, они сбегли. Не, и он улетел просто. Али обещал повернуться. Що там було все таки історичного, не більшому у попередніх гульнях, здається. Подожди, чекай, ти про що зараз? Що, виконали челендж, з'явився новий челендж. Ти паладін. Так а за той Матейса. челендж що-небудь дали, ні? Ні, просто виконав. Просто виконав, дали новий. Да. Добре, пропоную тоді зараз і скончити. Просто виконав далі новий. Це самий Це, великий скам. блядь, А що ти чекав від Ubisoft? Я чекав... Не Що вони ведаю. тобі дадуть знижку на Ботиночки нового нові. асасіна? Ботинки нові чекав. Ага. Конечно, 10 разів я не дадуть. Я чого Так, що? розширив. Що, кого зарейдимо? Хто є? Шагріель. І все. Ну так. Тоді... Шагрель. А є ось гэта... О, до речі, давай відаєш. Анігілятор. Да. Давай до анігілятора зараз нік скину. Ну, кинь мне, как ласочка, гэта, а то я не бачу на самой справе. Подпишися, до речі, на його він ось скинув. А где ты мне в телеге скинул? Так. Ён Оверлорда, подається, стримить, чи що гэта? Оверлорд, так. Оверлорд. Угу. Давай, все, тоді я починаю зараз рейдик і буду з Давай. усіма розвітуватися. Все, Ось. всім дякую, хто Всім з'явився, добраніч, всім да. добраніч. У наступний тоді середу зустрікаємося. Бо ми скіпнули попередню, треба, значить, у наступну збиратися. Ну так. Так, І тільки з іншої будем- гульною треба Ну, покумекати. GTA онлайн, напевно. Максима, так. Бля, ну Ага. надо халяри весить. Я не ведаю, мне треба Ну, до ти погляди, халяри гульню погляди. з консолі знести. Ну так ти от зараз Ладно. гэтую видалиш, у тебе там, Так она в 60 гигов важить. ну все, полова есть, яшчэ 60 засталося. Да? Ну ладно. Ну так. Все, тоді Не усім здав- добраніч, гуляйте от добрий відеогульні і побачимося праз тиждень. Все, покуль-покуль.